Всім хаюшки. Стрімчик по Бліц, давненько не гамав в неї. Сьогодні вирішив погамать, завтра буде стрім по КС, тому приємного перегляду. Нещодавно звільнився, тому що готував собі вечерю. Хоча і так впадло було, але... Так. Что там уже опять? Куча всяких реклам, як завжди. Оце цей кейс показник того, як я давненько не був тут. Ну, порядок. 10 тисяч опита вільного. Не клікай лишнього. Так, і що тут подобавлялось? Ну. Якісь легендарні аватари. Опа, семерка. За 70. Клас. Залишилось 2 дні і пиздець, конечно. Вчасно я захотів сюди залізти. Ладно, нічого страшного. Якийсь клановий челлендж? Я щось не поняв. Може містити. Тю, я думав, вже містить, типа, що 100% його отримаю. Ікса на ньому. Ну, є якісь сімерки. Хоча мені там треба купляти деякі, як я пам'ятаю. Все, восьмерка, пантера. Ну пускай поочередно. Тобто почергово. Ну ПТшки саме важче, тому давайте. Угу. Жейбой.
Бля. Оба! Бля, промазал. Сука! Хник-хник. Щас щеку прилетить. Блять, массива недоделанный. А, там что, вся тема осталась и что? Ебать, СТшку сняли. О-оу. О-оу. На. Пикап. Бля. Вот бля. Все, пиздец. Ну давай уже добывай. Эх, Шарик. Угу. Спалился. Рикошет. Бачили? Снаряд так полетів. Угу. Угу. Оце цибуля попалась. Нос пробиває, а в мене якраз осінь почалась і нос дихать перестав. Тобі пиздець, тігр. Ще? Не побачив.
Ну вилізь, трошечки. Бля, я приїбав. Ще. Вилізь. Опа. Я, конечно, думав, що я доб'ю його, але не вийшов. О. Я вже 2000 урону майже намаслав. Так, мабуть, я поїду. Треба його забити. А краще всього закрутити. Да. Надо було нам випередки одразу повертати, але... Їбав. Ну нічого, урону намаслав. Уже не так боляче. Тим паче там залишилось декілька гравців. Угу, ПТшка пройо. Угу. Ох, ніхера себе. Ще й дозорний. А, тобто я ще й всліпу? А було нібито, що я 1900 набив. А, я ж тігра добив, ага. Сижу і думаю, кого це я вбив? Що в мене 1 кіл написано. Чудово. Оце б так кожен бій по 2000 урона. Бой начинается. Куди б так стати? На точці А вообще наших нема. Опа. Понял, принял. Вон ПТшки сразу спалились. Но я хоть сюда не бачу. Зашибись. Ё-моё! СТшка. Давай. Вылазь. На. О, підпал. Мощно.
Ну, вилізь, вилізь. Я з тобою привітаюсь. Ух, ніхіра собі. Три, два, один. А їм, блядь. Сука. І не проб'єш. Не садись в камінь. Опа, РХМчик. Небезпечно. Може в задницю заїхати. Так, а де ще одна? Ага. Так, пиздец. Это пиздец. На, ебать, Ну давай, шмаляй уже. Класс. Так, що ти зі сушкою не везе? Ну хоч не перший здох. Вже краще. О, я понял. Ща Леха буде з нами гулять. Иду. Поехали. Вылазь. Опа. Заебись. Не надо, дядя. Осталось промахнуться. Это что я точно умею. Но я постою, я не спешу. Епа. Ну вылазь, вылазь. Вибачаюсь. Опа.
Ну, блядь, я сейчас промахнусь просто. Я не хочу так стрелять. А! Ну, пиздець. Обожнюю пушку цю їбану. Косарилу. Ну, запалить мені ТТшку, ау. Нарешті, бля. Ну тут так смачно просвіт. Так я і хотів. Чайк прилетить. Ох, пиздець. Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен. Ну ты молодец, конечно. 4 хп. Я вам. Опа. Скорпіон. На якому я должен спуститися промазать. Це стопудов. Оба. Ебать. Уничтожен. Бля. Ладно. Йо. Цибуля мощная тема. Ку-ку-ку-ку.
Так собі вибір. Преміум танків. Не, я, мабуть, залишу цей. Хай в холодильнику мікроду поганяє. Ну, собі вже поганяв, тепер хай в холодильнику. Так, тут що? Звичайний бій. Не поняв ніхера. Ну, Франц, ну, дальше что? Я все равно не понял. А, це типу, якщо б в мене була та сама ВКшка, яку тут можна отримати, то тоді б я, мабуть, отримав камуфляж. Хаюшки. Ля-ля-ля. Чуєш мене? Да, чую, привіт. А мене чи Steam залагав, чи що? Ти в мене просто в сіті, не в танках. Ага, така я сидів у танках і ти такий заходиш, я думав, о, нічого себе. Подлетів. У мене в стімі ти просто в сіті світишся і все. Ага, зрозумів. Ну що, вибирай эту техніку, ща Та щас полетим. поки догортаю, бо я там шестерки трохи питаю скачати. Ти, Часто все. а ти частенько гуляв у танки останнім часом? Ну так, я оцей ВК получив. Ебать ты пищун. Ну, Молодец. я. Ну, якщо ти побачиш рандом, він такий собі, не дуже. Да. Да. Шостий, сьомий. Бери його. Там щось по броні він не дуже. Да. Він, да, якось спереді, внизу то понятно, що пробивається. Чуть довернеш, бок зразу пробивається. Угу. Короче, як тигр первый, да? Ну, можна і так сказати, да. Типа в лобешник ще хуй проб'єш, а так. І башня там теж не сильно бронірована. Трошки довернеш, теж пробивається легко. М. Ну як, я там на ньому зганяв по 2 боя, а так в основному я як в боях попадалось мені. Угу. Бо більше я на ньому не видержав, щось він мені не зайшов. І то. Не зашел, а вышел. Бля, карта, конечно, херня. Но я буду на такой Чего? позиции стоять справа. Нормально. Это таке. Пиздец, я один на цьому лайні. Ти чи перезайшов Тепер ти в в танках. этот? Ну, Ні, в мене мене показує, тепер що ти пиздець теж в танках. этот зайшов тільки-тільки. Ще раз. То може в тебе трабу з інетом? Може со бути, бо Steam. може щось. Ні, в смысле, блядь? А, Дергається все. Х, блядь. Тупо засвета не було, по мені в'їбали 200 урона. Думаю, чого, сука? Що за... Нормально. А, це, наверное, на упреждение, так як кустики. А от і ВКшечка летить. Сука, на ти, Тут пісюн галімий. посередині тячі. А? Вкатується. Бля. Мені пизде щас буде, help me please. Їду, я до тебе під'їду. Мені до тебе 200 метрів їхати. Ти трохи помог. Живий, танкуй Стараюсь. якось. Він мене щас закопце. Мабуть. Його так пробити не зможу. Дякую. Фу, це точно допоміг. Так, тепер, мабуть, треба буде ТТшку на базі зняти. То там вона не одна. ТТшка не одна на базі?
Зашибись. Опа. Їх дві було, да. Якщо його не Добрый забрали. вечер, нахуй. О, сука, моя косарела пушка, моя б. Дракона, короче. Димон! Я Ой, понял. башня не доворачується. Ну я ж казав, вон де ще одна стоїть. А ты что, сдох? Ні, ще. Красунчики. Тикай, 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 тикай. А, тьфу, чуешь, что тигр. Картонный бок. Но только то, что там джет тигр стоит, это пиздец, конечно. А він теж кусається. Я шокний для нього. На, нахуй. А! Ну да, вже ж. Ха-ха. Дякую. Чудово зіграли. Бля, до цього на Ісушки пройоб, а тут она. Ти зайшов і все чітко. Ну, може, хоч... 1500 наверно, урона я- нахуярив. Нормально, то, наверное, то, що я приболів. Трошки удачу приніс. Ти приболів? Чуть-чуть. Та ти не один. Такий Амогус. Я он чё только что макароны зварил, да, с цибулей захавал. М. Нормально. Чтоб микробы поубивать. Мгм. Мало ли. Нормально. Я-то так сильно уже давненько не болел, там, блядь, мабуть, 3 роки іменно нормально не болів уже. Довго А це те, це що я оце зараз приболів, це так, простуда. М. А, ой. Та мене теж легко. Сім'я. Сейчас. У мене є під нього. 37. Угу. А так вообще, що в тебе нового? Що нового? М. Толком ніхуя. Короче, вчора купив машинку в Аврорі для стрижки. Мгм. Мені допомогли постричься, короче, потім затонірувався, оце. Може бачиш, або можеш побачити. В смысле затоніруватися, це як? Ну, типу, тонік є, така шняга є, волоси, типа краса, но що вимиваються. М. Агась. Такий відтінок отримав, що вообще те, що треба. Те, що я і хотів. З самого початку. Наверно, зря ми сюди приїхали. А походу ні. На нахуй. А ні, зря. Ти наскільки получив? А я наскільки? Он получил? А, ебать. Тут еще и 100 стоит. Уху! Веселуха. Не-не-не, походу надо съебать отсюда и их объезжать. Конечно. Ти подивись на мої хп. Та я бачу, що чихнуть раз і ти вкакаєшся. Та я якраз сьогодні ще не ходив. Ну, О, опа. все. Стільки солодощів. Але 0 попадань. Ох, ебать. Ну ладно. Нічого страшного. Наступний танк. Конечно же, ми ж по суті на те направлення приїхали, чи як воно тут. Давай, що следующее. М,
Восьмерки, семерки. Семерка. Сімерка. Так, мы сейчас. Я запутався, де вона тут малась. Ген-ген, ген. Угу. Ген-ген. Поехали. Угу. З правої сторони, мабуть, поїдемо одразу. Да. О, цей. Що, задушим його? Та тут їх двоє, бачиш? Есть пробитие. Барабанчик. Барабан, дивись, не буде рисувати. Так я ж, бля, я ж спецом так і їду. Опа, один пройоб. На нахуй, опа, не пробив мене. Гусеницы повреждены. І третій вистріл, все, піздець йому. Ще 2 тички і йому труба. Прикриваю. Пробитие. Ти густу, наверное, збив, да? Да? Хорош. Там зверху ПТшка. Повреждение боеуклада. Бля! Ай, бля! Взрывоувеличен. Откуда? Єбать! Наприлітало. Там кому не попадя. Як ото мемчик. Багато шоколадок і одна дівчинка на дивані Не світленька. вилазь поки що, може пригодишся ще виїздись. Ну Поки да, що десь. ховать. Я их на стоп, бля, долбоёб. Надо было подождать, пока мене это засвет закончится, а так бы вылез и ёбнул. Я казав, живий. Може поки що подивитися мій камуфляж. Прикольний, кстати. Ти його вибив за цей івент? Ні, це колись давно не видів. Откудись випав. Вже всього і не пам'ятаю, де що откуда випадало. Не зря я сюди приїхав. Всі якраз сюди дивляться. Ща тебе зачмирить. Ти його хуйло приб'єш, ти в борт хіба що. Ну ладно, їбать. Придрочений, мабуть. Та нічого. Просто таймінг. Не пробив, бля. Я йому гусеницю хочу збити. Там тигр справа можна було добити. Дай попадаю. А. Пиздець. А! Давай, покажи мастер-класс лобешник, ща йому там дать. Нормально. Ну хоч хтось прожив дольше. Да. А мене типа понял такий пепельний цвет волос. Я такий клас. А сейчас я зашел. Такие, да, прикольно. Ша показує. Ти. Віш. А сейчас, может, задержка. Крутиться. Та бля, лоха. Алоха. О, тепер бачу.
Да, такі прикольні. Сам кайфую. Хі-хі-хі. Мене більш так, знаєш, радує то, що в мене тепер є своя машинка для стрижки. М. Ну да, нікого просити не треба. Та отож. Тож, ні, я то мог би попросити, но, типу, неудобно трохи постійно. Да і тим паче у цієї людини скоро буде день народження. Прикольно. Да. Там і самому вже треба буде постригтися. Будеш бібізянкою? Та да, та вже подзарос трохи. Тоже. Зарос. Та Тьоті, сьогодні думаю. тьоті привіт. Хорошо. Тядь! А її нема. Що ти хотів сказати? Ні, нічого. А ну щас. А нічого, Костя привіт передав. А, Ти тут? я уже тут. Поехали. Тобі теж привіт передаю. Спасибо. Та він вкачаний цей Т-43. Да, залишилось тільки танк наступний відкритий. У мене зараз 60 опита на ньому. Понял, короче, така шняга. Я где-то місяця 2 чи 3 думав, що в мене гніздо в телефоні вже тютю под зарядку. В итоге окажется, що то шнурку пизда. Типа другими шнурками короткими заряжало нормально. А туда, думаю, ебать, пора менять телефон, раз така хуйня пошла. І в итоге, так як я сьогодні купив нову USB-шну зарядку, мікро USB-шну, такий думаю, блядь, оказывается, телефон не надо уже менять. Так це добре. О-о-о-о-о. Отой говнотапок тут. Ай, Ну, блядь! Там Щас. ПТшка, походу, з горки пізданула мене. Ну, слухай, у нього зато перезарядка там, скільки там, 4 секунди. І урона 200. Там дивися, щоб в горку не підставляти этот. Да. Бо там, сука, заю... О, да блять, вы пиздюки нахуй. Заебете. Я Все, сховався. уже с горки другой стреляют. Опа, опа, ВК-2801. Съебалась нахуй. Давай пошли вдвоем ВКшку задушим. Чого? Бо він нас тут держить, а нам пиздец. Тут буде. Ой, якраз поворот. Ой, якраз на нього вискочив. Жопа, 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 жопа! Да, Ой, держу. хорош. Правда, ты, конечно, ебать летун. Та я прям на нього налетів. Ні, було б гарно, якщо я на ньому остановився, ще б йому ХП сніс би так. А так. На тяжелі танки Опа, ПТшка, ПТшка. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Надо бы на гуслю поставить. В идеале. Давай, ебашьте, пацаны! Не съебуй! Бля. зараз виїде. А там ще. Ах ты ж падла. Броня не пробита. Там ще тигр. Короче, я пойду лучше тигр в жопу напихаю. Ні, може лучше тут. Ладно, поїхали. Там ще этот ВКшка. Та Бля, ну давай. бля. Ай, сука, ебать я ВКшку. Там ВКшка в щеку Года пиздане брать. тебе. Ну, если ты его заберешь, конечно же. А, він бронірований. Я за праву ВКшку пустив. Ой, блядь. А, там є Це цей. пизда. Все, до побачення, хлопці. Ой, Сука, в такий. гуслю! Ну що за пиздец? Ой,
Я там в пиксель не попал. Этот парень был из тех. Так, ладно, зараз зачекаю, підключу телефон до этого, до зарядки. Короче, что я решил сделать? Я решил свои запчастины старого компа этот отнести на офис и там собрать другий комп. Типа для роботи буде Тобі? тепер. Ну а що, в мене тут запчасті лежать, пиляться, ніхто їх брати не хоче. Так що отак ось. Так. Так нормально. Може хоча б якась польза буде, да? А хто це мені пропонує стати друзями, а? В смысле? Що? Ну, вибачте, конечно, я тих, кого не знаю, я просто так не добавляю. Ти о чому? Та тут до мене в ігрі тут друзі додаються. М. О, 3 ікса давай. О, ні. А, даже 2 штуки. Я жду, я чекаю. Блять, на чем бы так погонять, чтобы проскочить побыстрее? Ладно, пускай це і буде. Можем 6 уровнів качать поки що. Що? Я якраз усі. Що? Можем Шості? 6 уровнів. Да, Ну хз. Побачимо. не знаю. 5 я вже викачав уровень. Тільки мені так зараз не осталось. Цибуля і так обжег собі рот, що в мене тепер десна воспалилась. Ну, нахухла. Да вы, блядь, чё, сука? Да Давайте ты всей цей. командой станем. Давайте, сделайте дополнение на арту, чтоб сюда як уебало, нахуй, як з больших танков, это и охуели Класс. все в жизни. Було прикольно. Не мені точно було б прикольно. Зверху. Да, я бачу, але не бачу. Ну, поняв чи не поняв? Ну він зараз може викати. Це ні, А він там не ще ззаді викатить. этот Type 62 ЛТшка. Ти зараз прямо на нього вийдеш. Та я ж Так що знаю. Ну, попробуй я ззаді його Він з'їхати. зліз. Він тепер буде витягувати нас для того, щоб этот... Там же ж на Б є это, танчик. Ну, тут поліз. Ти не, ну ти зря поліз, конечно. Ти зря поліз. Може і ні. А ні, я його не пробуваю. Тут аж у цього танка Тікай, там тікай. броня читерна іноді не пробувається. О, майже. Ах ти пиздюк. Бачиш, не завжди його можна пробити. Только ему нельзя это, поднимать свою задницу. Ну, Потому что там да. просветы уже з'являються. Там тяжелі танки, давай сюди не їхати, поїхали. А там, блядь, справа ЛТшки їдуть. Там Ару, сейчас по прямой справа. Бам нахуй, тоже перед не надо було піднімати. Вот так, нахуй, пососав. Добре. Тепер ЛТшки зараз з другої точки будуть. А ну. Давай перезаходимо. Ёбаный в рот! Гусеницы повреждены, шанс разрыва увеличен. Попадание. Ну все, пиздец тобі. Гусеница сбита. А, ебать, ми ще й за нього гусля збита. Пробитие. Я... Давай. Хорош. Там ЛТшка 62, давай. Ебать, тут пиздарез, конечно. Бля! Давай не будем лізти. Пока що. Хай вилітає. Отак от, блядь. Єба, я ще й поджег його. А, то ти поджег? Не знаю. ЛТшка.
На, нахуй. Барабан забере, блин, забере щас. Не вилазь. Пробил. Я пытаюсь скрыть тебя. Ах, блядь, есть попадание Сзади. нахуй. Да, Сзади. бачу. Хорош подпалив. Ну ладно. Пробил. Давай. Наводчик контужен. Разброс. А я его Ничего. поджег? А, нет, ты ж... Посмертно убил. Красавчик. Да. Да, 4 забрал. Ебать, 2200 урона нахуй. Короче, поддержку получил второй этот классности. А в мене воїн. І втору степені. Чё, воин нахуй? Да, в Ах мене ты ж воїн. писюн. Добирайло. Ну, Ладно. я з 4 забрав. Ну я так и понял. О, так це подожди, я получается. А, ну да, нормально, ты урона нанес. Блять, по башке, сука, сей постукай. Сусіди, да? Угу. Ще не 11, щоб я все тихо вів. Якщо ми так продовжуємо грати, то ми не обично докачаємо зараз. Оцей? Може. Да. Я Ну, ще знаешь, сертификат премиума на пару часов тратить не хочу. Но именно Так. 9 часов тратить на пару. Бой начинается. Та ні, мене там зараз є то, що як це називається. Оцей. Бустеры. Не бустери, ні. Пропуск є там, то не забрав в день преміуму. Кого? Мені Нихуя не понял. Ну там той пропуск, там ото за Ага. виконання задач дається. Я ще не Папа, я забрав. засвеченный, тикай, сейчас ты прилетить. Угу. Не набіжаю, час тут буде. Не, Давай, давай. давай. Ай, блядь. Писю. Что там я, конечно, знал. Що це? А, це цей. Ну да, теж такий. Це як Лео, коротше. Як М103, Ні, як Лео. если Це шар. просто Лео. Давай, я, короче, его сейчас... У мене, кстати, він є. Його давали за прохождення івента на Новий год. Прошу. Не в цьому году, а прошу. А, як Лео, да, все бачу. Пробитие. Гусеница сбита. Движение невозможно. Пробил. С движком проблемы. Ти забереш. Пососал, блядь. Назад не їдь, там ПТ-40. Та я ж бачив дві штуки. Я сейчас об'їхати пытаюсь. Установлен. Прилетіли одне. Скоріше, да? 400. Значить, їбать, там Шерхем. Ні, там Су-100Y і якась СВМ. Опа. О, давай поки що цього розберемо. потім. Чисто на подсосе, бля. не Сука, став. 7 хп. Обідно, правда? ПТшка. А він нас, наверное, Єбать! виглядає. Мене Су-100Y їбав. А в нього ще є Ну, та да. перезарядка. Давай уїжджаємо отсюда. Не-не-не, я шотний. Я скорее тут лучше постою. Тоді спой. Він виїхав, я в'їбав і я с'єбую. Ну, я Надіюсь, так що ти- надіюсь. Да, я в'їбав йому, він от'їхав трохи. Він в землю вшатав. Вони можуть свободно базу взяти, хулі. Ба! Да це же не тобі, йобаний пісюн. Я знаю. О. А, ні. Ми його не потягнемо, він дуже бронірований. Броня не пробита. На нахуй. Я його навіть в каток не пробиваю, йому тільки повреждаю. Та пиздець. Опа. Су-100Y їде. Су-100Y їде. Я не пробив.
От якраз це і виглядає. Блядь. Ладно. В щеку въебал. Блин. Ну шо, съебаю от ПТшки, тигра добери. Тигра добери. Тут А, я ще понял. виїхати треба. Я понял, понял. Я просто только переключився. Ай, мене щось попробував. 20 Блять, FPS. ПТшка у нас повна і ніхуя не робить. Це пиздець якийсь. Ладно, я понимаю, ТТшка КВ-2, типа спить. Ой, не спить, а там вообще лоу хп. Бам нахуй, і то одно вшатало на 300 хп. Єбать. Ладно, ПТшка базару 0 помага. Стой, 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 морозь того пісюка. А, блін, Він браслети зараз пропав. назад свівся. Тепер він вгору свівся. О! О! Морозь, всё. Там сейчас ПТшка подтянется. А потом цей боком розвернеться і ти йому в бочину їбаний. Щось пропав. Бач, я його Він зараз тільки може тебе забрати. Справа. повреждаю, да? Угу. Да, так. Жопа видно його. Та поки доїду. Хорош. Да. Объезжай. Ай, Угу. пушка. Не, объедь Давай. справа. Та його Справа об'їдь. Поки вони тут його будуть контролити, ти його в задницю отимієш. Там на що та його доставка? заберуть. Заберуть. Ну, давай. Ну ладно. Ти старався. Да. Ти молодець. Ще десь. Повезло. Ну, що ви там, картошку давно перебрали? Да, перебрав ще. Це пиздець, да? Да. Та ну, слухайте. І так, вроді один город садив, але багато вийшло. Ну, Клас. слушай, зато свої продукти. Ну да. Ого. Ебать, у нас 3600 урона нам маслав, чувак. Угу, нормально. Я в ахуї. Сейчас передивлюся. Ну, теж хочу глянути. А, він мені ще й лайк поставив. Мені теж. Заслужив, окей. Я йому кину. Бля, 3600. Це ж та сама ПТшка, на яку я пиздів. Це яко? Ну, це ж потім Т-25-2. А, зараз. Ай, я його промотав, звичайно. Тепер нічого не йде. 53 тисячі. Надо іще 40 тисяч опита. І в мене буде Т-44 відкритий. А то ти мов тільки за себе дивиться його, чи що? А? Ну, ладно, нічого, в мене щось завис трохи. А, в мене станки викинуло. Ну, окей, я чекаю. Як тебе діла? Я? Угу. Та мене викинув станки. М? Станки викинув. Кажу, як в тебе діла? А, вообще добре, добре. Потихеньку. Ну то хорошо. А літо закончилось. Не Вже сип що соль ж, на ну. рану. Та не то слово. Літо і не почувствував ще нічого. Не, я-то почувствовал лето. А я Но, ні. как бы, совмещать учебу и работу, это не самое такое охуенное занятие. Да. Ну, мені з роботою повезло. Та то добре. Бо зараз багато в кого кому б'їв. Надо б. Да. А ну ще я отучусь, пока ти заходиш. Мгм.
холодненькая водичка с холодильника. Ну, Вообще то огонь. звука. А? Конечно, конечно. Это не то, несмотря на то, що моя, сука, ще утром горло боліло, і я ще утром мороженку схав. А потом, короче, еще чаю ёбнул горячего, и все нормально стало. Себя бессмертный почувствовал. Что? Не почувствовал? Кажу, себя бессмертный почувствовал. Конечно. Так. А я не могу определиться, який мені танк взяти. Я думал, ты до сих пор зайти не можешь. А він на проділити А. не може, ё-моё. Голосовий. Тоже на ньому давно не катав. Ебать. Это что Що? такое, нахуй? Що? Я такого вроде би ще не бачив у тебе. Ми з тобою не гамали з ним. Ну, Или я подожди, це случайно не той, що ракету пуска? Ні. А. Ні, то 10 уровень. М. Можемо ще раз спробувати. Да Якщо ну, хочеш. тренування, ні-ні-ні-ні-ні. Можеш, у мене десяток нема, зараз би з тобою погамав. Ну да. І дев'яток нема. Ні, це ж цей знаєте, що тільки що в бою був. Що то. А, що ти на нього казав, Я що він хуйня повна. Наліво Ні, похоже. це те, що наліво похоже, так. Ну, Ну, в принципі, обичний танк, нічим особенно не отличается. обична хуйня залупська. Да, да. Может там чуть лучше, чуть хуже. Ні-ні-ні, не вздумай зівати, не надо. Не лізь сильно. Справа троє. Ну, тут лучница на нем прикольный. М. Дві ТТшки справа. Коротше, ще два танка десь не засвітились. А скоріше всього це по кустам. А ні, тут. Опа, ща як, блядь, давай. Ні, тут походу. Да. Тут 4, там 2. Нормально, ще одного ще не бачу. ПТшка це. Зараз це можна. ПТшка там на горі. Та нас тут задушить. Надо їхати. Це та сама ПТшка, яку ми хуй в лоб проб'єм. Да. Так що я по съебам. Надо это нашей ПТшке помогти. Ай, блядь! У, Ну сука! що, ви заїжджаєте, тут все. Тікай, бо я... Ось Та що, здихать, так здихать. не питайся вибити. Ебать. А, ну ладно. А, быстро. Конечно, подобие суперперша. Справа. І все. Пиздець Всё. тобі. Раз. Два. Ну де другий. А то барабан Так. бачат. Ну, та там на 600 урона не бачиш. Раз. Сейчас ты 1000 настругає, сейчас доб'є. Не, в нього два снаряди. А, ебать. І Так як у перезарядка этого знову. ёлки. Ну, да. Єльки Тільки від нього не уїде. Короче, Ух, бля. оставьте бой принес. Огрызаешься. Принять не бой, а на ротан. Да, ща він да. Смакота? Я виходжу. Так, зробити нічого. Ты правильно делаешь. Так. А чё у нас тут, а? Ну я Лео могу взять. Потому что Ну, дальше підуть восьмерки, я тебе скажу сразу. Ну, Лего я вже пройшов, де він тут зараз. Да, я його. Де він тут? Да, я його вже на слідчому танку. Це що? Це що слідчі тяжелі танки після Лего. Це барабанні, ці що. Я тебе пам'ятаєш, казав, барабан дуже довгий. Да, понял. Да.
Я не знаю, тільки він в мене ще не вкачаний, може далі лучше буде, но тут, походу, ситуація не сильно міняється. М. Особливо на восьмерки. За дев'ятку не знаю. Ебать челлендж, конечно. Набыть 20 тысяч этого урона. Гей. А де це? Та це що то кейса, щоб отримати. Не зрозумів. Аж. Який кейс. Оу. Короче, сейчас после боя выйдем, я тебе объясню. Let's get this show on the road. Короче, вчера стримил этот Властелин колец. М. Я, як всегда, столкнувся з технічною проблемою. Ну, то, що ігра стара, і за того вона зависає, мені приходиться перезапускати комп постійно. І в итоге вийшло так, що в мене із-за цієї ігри слетіли всі настройки OBS. Я такий, єбать тулюсю. Короче, вчора стрімив этот. І понял, що это пиздец, надо сидіти настраивать. Оце ж сьогодні покумекав трохи. Баба. Сейчас не прилітає, я тобі скажу. А, барабан. Накидав уже. А, ну да, у них MX 1375 2. О-о, І цей вкатується, щас його зайду. я словив. Єбать, Область. підписів. А, це... О. Якщо помог. Там сзади это. Я хочу. Там. Ты не вылазь там сильно на этот, бо там 1375 точить. Опа, опа, я опа, не пробитие получил. Не, лучше уезжать отсюда. Да, желательно нам сейчас подождать, короче, чтобы нас этот время откатало. Или давай под мост. Угу. Потому что ЛТшка одна осталась, и двое слева, то. Наш тяжик уже не жилец, я его заберу сейчас. Давай попробуем его А, засветить, да? то и тигр другий. А, Опа, ось він вже приїхав. это уже ЛТшка. Успів сховатися. Да, зараз. Бля, це поймали мене. Я тупо Поймав тебе тебе, прикрив, получается. Ай. Ну, поворачую, я ж не бачу. Є. От, блять, кіли точа, а один я здихаю. Буває. Ха, я тебе обогнав на цілих 8 урона. Цілих 8, ну. А, багато. Багато. Так, в мене Навіть- ще на Пантері є зв'язочка. Зараз. А мене її немає. Її качати треба. Кстати, сьогодні, по-моєму, ту програму обновили, що там на то монетки заработать. Яку іменно, зелену или обезьяну? Обіцяно. Ну, ладно, я можу. Цей взяти, или... Це хай це буде. Там інвентар трохи поміняли внутрі. Від. М. О, ти типа ля супер перший взяв. Мгм. Я теж за якийсь івент давали. А в тебе його немає? Конечно, Леха, я не такий задрот бліца. Та я не всегда, блядь, то просто, не знаю, так получается. Так получается.
Она сама просто кликается в бой, в бой, в бой, в бой. Ну да. Ну, ща. Поїхали на. Бо в городі нам нічого робити, там теж як обично. Ща ти там Да? ПТшка як напікає. Да, может быть. Все может быть. Надо медленно. Там, походу, ТТшки на це собрались. Да, это я ж кажу, там як обично теж всі туди їдуть. Обично. На Б поїхав. Я теж. Ну, всією командою, да, це. Опасненько, я тобі скажу, там простріли якраз. Опа. Та ти подивись, там вся команда там. О, Ну ти понял, да? Ебать, Привет. конечно, в неї вид страшний. я знаю, я не пущу. Лепешка нахуй. Спробую Вона забрати. снизу. Не, поїхав. Я точку беру. Я питаюсь. Там питаюсь. ВКшка задницу видно. Дві ВКшки. Сейчас получишь, наверное, не? Так хз, вон бошку засветив Ну, только и все. На него поехать, конечно. Не, а, типа рекомендуешь? Ну хуй его Да. знать. Тобі в бронировании с ним бодаться проще. Но я могу начать крутить, а ты просто підійдеш. Я только розбавиш. зад могу поскупти этих. А А, ти він можеш тута, він добавити. тута, він тута, він тута. 13.75. Єбать, нам пиздець сейчас буде. Да. Там Продавай. Т-34 шотний. У, До побачення. все. Йопти бопти. Ото STG. Раз, Та я виїхати не можу тут. Дивіться. два. І ще мені пиздець. Да, там у нього 14 хп. Та я йому якраз А, ти вже все, ставлю. ти вже до Да. побачення. Аж одновременно йому снесу 400. А це значить що? Це значить беремо другий танк. Да. Ну, що ти візьмеш? Хм, пошутив би, но не на камеру. Ну, можна і так, конечно. Ну, ти поняв, да? О, я це ж собі ж Т-69 собі взяв. М. Як взяв. Ще прокачувати надо. Тяжелый танк. Сейчас я подивлюсь. А барабани Ну це теж ж я ж барабани. казав, що мої восьмерки зараз підуть. Мгм. Ох, ніхуя. А. Ну ладно, залітаємо вже на цьому. Пантера следующий бой буде. Мгм. Оце, конечно, я зараз стільки мікробів усе за допомогою цибулі прогнав, це пиздець, бля, я в ахуї просто. Я давненько так не очищався. Та ні, так. Чайку, лорчику тепленького перед сном. Такого. У мене тепер суша. Як попий води. Так я і пів, холодний. Опа, Я оцей- із п'ятий. Та ми йому нічого не зробимо. Ну так не вилазь тоді. Ми це не Оцей зробимо. танк, Опа. плюс за Єбать, ні, теж це- ніхуя не зробиш. хоч ти. А ні. Кстати, Ніхуя, мене із п'ятий не пробив, а я йому вниз прошив. Ну давай, вилазь, довбойоб. Знаток, як виїжджати.
Ах. Там. БТСО мені не кидало вже. Ебать, я стільки не пробитий получил от этого из пятого. Ага, я Антон, понял. У мене КД там 15 секунд. На мене 20. Я все равно. А, в тебе теж барабан? Да. Ну а цей банк я получил за івент за слив ресурсів. В общем, почати на перший год я його не за слив ресурсів, а там за слив ресурсів, а там де то Ёпта. кейс можна відкривати. Ну подожди, Я подожди. то, я то сливав ресурси, я то кейс відкривав, мені повезло, повім. Сука, сібався. Да, він мені дав, я тепер шутний. Бля. Ебать, везунчик, конечно. Ебать, нихуя я не везунчик. У мене КД-13 сейчас бы взад добрав ПТ-ку. Ну ладно. Там і сп'ятий, дивись. Та я бачу. Бля. Не вилазь на Так, такого хуй по-другому. с ним, хай вылезай, я одним сейчас смя... А, ебать, я Так я понял. щас розберу. Все, я понял. Там у нас место занято. Ебать, раз, два, ТТшка, две СТшки на этому, на А. И одна ТТшка тоже там же. Скорее за все. Да, ТТшку Да. запалил. СТшку тоже. Ух, ебать. Все. Вы чё? 75 я забрал. Да, на бета. Блять, не пробил. Сука, еще сзади. А ебать, похуй уже, ебать. Сейчас сзади прилетит. Да? Ну, прототип, конечно, остался и СТшка. А СТшка бачат той. Ну, прикольно, в принципе. Может он еще и раз... Не, ну бачат шотный, конечно. Ему пиздец. Если сейчас бачата вынесут, все, ПТшка не промысляет. Я вже вийшов, я вже не дивлюсь. Ладно, а то я увлекся что-то, думаю, ебать, это такие бои, чтобы его сейчас просраться, вообще пиздец будет. Да. Ну ладно. Там можно было просрать, я разрешаю. Ага. А, подожди, я Ага. ще хотів тобі сказати, що після боя того по урону. Да бач, зверху зліва, саме верхнє таке 6 днів 22 часа. Зараз я... А в мене такого немає. А, ти типа в мене глянув чи що? Да, в мене такого немає. Упс. В мене є. А зайди туди ще раз. Що воно Пише таке? завдати 20 тисяч урону. Ні, що за кейс, той последній, що там за кейс? Знаєш, ми на кейсі. Подожди, а чо Німеччина? Квест Юні Фейвер. Кейс, короче, дає. Можна вибити этот 5 уровень ПЗ-3 на 4. І эти бусти голди. Може, типа, це як то в тебе. Або ти давно не заходив в ігру, тобі дали, або типа, як тебе мало бойов з ресервера на аккаунті тобі дали, або в мене бойов 7600. Бери Німеччину. Щось німецьке є? Такого уровня? Німецького? Да, є, звісно. Такого уровня. Потому що, Якого? як я понял, Ну. мені надо 2000 урона на немцах нахуярить. І мені теж, хіба. Ну, хз. Maybe. Ну, у мене є восьмерки, сімерки, щас. Да, есть. Есть. О, хай це й буде. Я вже вибрав. Зараз зачекаю. Ох, ніхуя це спіц. Вибачаюсь. А скільки в тебе бойов на аккаунті, хто знає? У мене? Да. Більше 1000. Нормально.
Це те, що Ні, я нічого. помню просто. Тут, щоб дивитися, треба іменно дивитися не тоді, коли я в бой іду. Я знаю, я знаю. Я знаю. Я не чую, що я колись один чоловік казав, у нього 27 тисяч бойов за 4 года ігри в танки. Чи за 3 года. А, подожди, Льоха, а коли ми останній раз з тобою гуляли? В цьому году? Угу. Ну, в конце літа. Чи в начале сентября. А що? Та я по поводу того, що... Та ладно, хай. Що? У, Та Ну, треба кажи, що? вспоминати. що? Ну, кажи, мені тепер інтересно стало, що там. Та то... Ти точно не помниш, короче, коли останній раз гуляли, да? Та чому? Ну, ми десь під конець літа останній раз гуляли. А конкретней. Конец літа поняття розтяжиме. Последний... А так. Перед... Последние 3 дня. 2 дня. Последний день літа ми не гуляли точно. Предпоследний або предпоследний. Що? Хіба я пожив нахуй. Да, та тут все. Та я к тому, що ти не поздравив з нюхай. Ого. От бач, у мене 23 серпня було 23. Хіба 23-го у тебе? Да. Подожди. 23 серпня. Августа. Та ні. Подожди. Я по-другому помню. Кому лучше знать, у кого коли день рождения? Ти диви. Ну буває. Я думав, у тебе, по-моєму, осінь десь було. Не. Того я в календарі записую. Твоє-то я помню, у мене з ним асоціації. Типа, ну, знаєш яке? Вроді би, що 1 грудня це день інваліда, да, а твоє 3 грудня днюха. От моя асоціація, день інваліда, нахуй. Ой. Ні, нормально. Ну зато і можна легко запомнити. Ну да. Я-то запомнив, коли в тебе днюха, а ти. А ти Льоха. Так чуєш, ти ж не последній такий, кого я забуваю. Так записувати треба, щоб не забувати. Да, я знаю. А я ж ти сам знаєш, я чоловік зеркала, як до мене, так і я в ответ. А! І ще що робиш? А, я увлекся просмотром боя. Там типа 2 против 3 осталось 3 наших. М. Барабан. Восьмерки. А що я можу з восьмерок взяти? Не Хоча, знаю. можна і так. Восьмерки, хорошо, добре. Зараз. Зараз щас візьму. Я не знаю, що мені взяти на восьмерках. У мене тяжелый вибір. А, не буду цей качать, наверное. Ні. Ой, Еміль. М. Це той, що барабан. Да, там После 24 левої, секунди. Ні, цей вже Ну. барабан. Угу. Ну, то спробуй хоча б. Такий сьогодні йду в душ. Трогаю з-под крана, ну обычно, короче, надо хотя бы полминуты продержать открытый этот смеситель. Ну, типа, чтоб скапала холодная вода.
В итоге таки держу, минута прошла, полторы, думаю, ебать, холодная вода? Не, ну нахер. Я и так хворый, ще и дужче усугубить обстановку не хочется. Але це часто холодна вода, як у Та нас ото ні, було. то на навчання поприїжджали і пиздець. Та пиздець, блядь, надо було промазати зараз. Ну, я там ще не забрав, ні. Поки що ні. Єбать, полтищі, на нахуй. А, тобто я тут із своїм тупо сородичем стою. Вафля добила, я підранив, коротше таке. Я от тільки доїхав до цієї башні, там де тітка стоїть, поняв? Сильно. Тільки доїхав. І при тому, що у вас там, як я бачу, один ворог. А скоріше О, за та все, у нас ні. тут понизу будуть іти. О, одного забрав. Там Ще вдалі 5000. карти хтось стоїть. Ну тут той хтось теж сильненько знаходиться. А, тут ще СТ-1 ось. Опа, бля. Ще пару раз вийти і пиздець буде. Та хай, це в тому. Єбать, у нас ТТшку забрали. Ну, все, пиздець, коротше. Ми виграли. Да. Це стопудов. Зараз виїду, попробую ПТшку забрати ту. Вона аж тут. Да я Ну. знаю, я ж до вас і їду. Хіба вона далека, звісно. Забирай її. Та мені то хватить барабана. Тільки вона сховається і все. Що я зроблю? Ну. Ось сюди. Забрав. Тупо поняв, я бачу, вона виїжджає, думаю, щас пальну проїбу, як обично. Думаю, подожду, хай вийде сюди. А ти на нахуй. Що? Правда, 10 хп єбейший урон. Ну нічого, зірку зняв і з цього РХМ вже краще. О, я тут тільки гусеницю викачаю. О, Пантера! Перемога! Уху! Все. Пантера, зірка снята. Я набив 5000 урону. Щось Ага. отримав. Сертифікат на 2300 свободного опыта. Опять сертификата, если я правильно понял. И сейчас я их використаю. Який сертифікат? На вільний опит. Хм. Порядок, тепер у мене плюс. Раз, два, три, 4, 5. Короче, 11500 свободного опыта добавилось. Ну, нормально. Ох, ніхуя собі. Ёпта, мышка. Не охуевает. А, я понял, это моя Моника охуела от жизни. І, коротше, я знаю, що я зроблю. У мене 3 ікса з'явилось і треба сюди. Бля, дивися, 34 і 32 це вже 66. І мені не вистачає 27 тисяч опита. Блять, я долбоёб. Ну і хуй. Значить так надо було. Заїбала ця хуйня, що не відкрити модулі і надо ж, блядь, дослідити. Сука.
Ладно, похуй. Потом, значит, накатаю. 22 тысячи. 56. 32. Нахуя, конечно. О, і тут теж є такі модулі, які треба дослідити. Без цього ж пиздець. Ну тут Еміль перший. Це, блядь, що ще пиздець. Короче, я понял, везде такі танчики, що хуй догониш кудись. А значить що? А значить нічого. Що тут треба пооткривати? Пушка та без Б. Хуяк. Ебать, подкалиберный. А за серебро? Ебать. И сушка. Чого воно і надо допомагає, кстати. Так, за серебро подкалиберный. Я таки нихуя себе. И, ну, пробитие, конечно, не настолько дохуя, но ну чё, нормально. Хоть якась норм пушка, надеюсь, с точностью проблем не буде. Нахуй не нужна пушка. Не, все, мабуть, опит побережем, а то що ти розогнався со злості. Але який свободний. Ісу, да, за свободу. Так, добре, добре. А я, напевно, візьму, що мені взяти? О, буду його качати. Пробую. У мене стоковий. У мене зараз 450 свободки. Тисяч. 450 тисяч. Да. Слушай, ти там не хочеш мені перекинутися? Там можна було б. Бой начинается. Хоч пушка нормальна, уже попроще. Да. Ну, зараз побачимо, як ти будеш тащити. Блядь. По жопі хочеш? Так, конечно. Конечно. Раз, два. Ну, двоє я. О, получил. Получил. Там барабан, походу, або двое. Із города? Нет. Не, там трое. С точки, ну, короче, с тієї стороны. Там по-любому двое або трое. Окей, все засвітився. І другий, скоріше всього, барабан. А хто тут? Ні, барабан уїхав. Цей точно. А цей туре 62. Вони уїхали. А я тут центр крию. Бачу. Я захвачу поки що. А ні. Є на прострілі. Один. Може заберу. І ще раз. Хорош. Ну виїжджай, давай, задницю покажи. Кис. А, бля, я по його хуй пробив. Сомла.
Ну, давай, блядь. Він налево уебал. А ну. Сука, мене спалили. От полетів, конечно, подкалиберний. На них нормально. Забирайте його. Чи його забути? Тут барабан мене зараз забере. Забирай його. Ой, давай. Я його не заберу. На жаль. І він сіпеться. На жаль. Забери А, того, що справа. Справа внизу в каналі. Понял. Та хз, де він буде їхати. Ну він шотний, по-моєму. Та я ж пам'ятаю. Я запалений. А, все, назад розворачуйся. Піднімайся на мост. Ага, мені в задницю. Сука. Барабан. Ну. Все. Мені пизда. Да. Да. Ну чего, если... Та да, мене щас закрутять. Щас в борт в'їбуть. Если ты его заберешь з цього... Так їх троє, а мене два. Ой, мене один. Яке нахуй два. Я одного не хочу, то я вкусно. На. Я їм. Конечно, там, блядь, еле башенку видно. А, ну то все. Здавайся. А все, він сібався. Та щас це йде. Он Це є, ж дешечка. не- От, Ну, що я й казав. І чого, можна було б витащити і все получше було. Верні, не той танк, не той ситуація. Так. Це? М? Не той танк, не той ситуація, да? Угу. Вибач. Так. Ще раз спробувати, давай. Угу. Поехали. У тебе інстаграм взагалі сильно зависає, через Та ні. у мене то увідомлення криво прийде, то есть мені хтось написав, я вже відповів, а через пару часов це, типа, що мені написали, тільки увідомлення приходить, що мені У не мене написали. так бува раз у 2 місяці або в 3. Та ні, в мене таке частенько було. То, мабуть, Ну. це якась переповнення. Та ні, я чищу. Ходжу. О, все, я не жилец. Пиздец, блядь. Та там все, Оу, справа. Об'їду ми час. проебуем. Конкретно. Це турбо слів. Можливо. Давно я це не чув. Слово. Слово слів. Угу. А я часто бачив. Так що. Ха, я часто бачив. Ох, ебать. Добрый вечер, нахуй. Ззаді Та вже. я уже ж.
добрий вечір, я сказав. Я поки що не запалений, вроді. Странно. А ще ось А, тепер тільки що. запалений, блядь. Ну, та я щас розберусь. Думаєш? Да. Та ні, тебе, ніхто на тебе внимання не обращає. Я ж в той вахуї, блядь. До сих пор так от блядь, мимо проїхали і все. О, того 34-ту 3, може забереш. Так я ж попробую виселити. На нахуй. Тупо не успів свистись. Це що за танк? А, Якась куршум, я не хуйня. знаю. Типа за в бойовому пропуску вроді колись давали, або за якийсь елемент. А ёб твою жизнь, нахуй. Бо це, ну, як... Да, бо в бойовому Ще пропуску й або за якийсь боєкладка, елемент. блядь, повреждена. Да. Мені пиздець. Я ж казав, А, я ще й... це Єбать, я даже против пятёх остався. Оце тіма постаралась. да, это вообще там, по-моему, одну птичку только дал. Не всегда же ожидаешь на СТ направлении всю команду почти. Ну да. А не, стоп. Я вообще урона не дал. Та я ты бачу. разумеешь? Мощний тип. Да. Не здихай. Да нормально. Тут таки бывает. Старость не радость. Опять кучу нахуй ненужных аватарок понадають. Временных. Угу. Чуєш, в мене цих... Та ж ти мене почув? Нахуй не нужно. Що? Ну да. Для чого там можна собирати, мене теж багато їх. Нахуй ненужних аватарок? Ага. Типа здесь, а ну що тут по заданням? Убить ще 4 ЛТшки и попасть в топ-2 среди союзников в 4 боях за уроном. Мені ще один раз попасти в топ-2. Тобі опять 0 нахуй набить. В смысле? Ну типа, що я задання виповнив. А, то що я вічно забираю. Ну типа по урону имеется в виду, что типа попасть в топ-2, а по урону среди Я зрозумів. союзников 4 боя подряд хоть бы. Стараюсь не мішати. Я побачу, у мене цей в бустерах. У мене не собираю з бустерів на золото 1000 бустерів. Мгм. Да, кошмар. Я не хочу цей так, мені щось на ньому не везе. Ну, можна цей спробувати. Напевно. А, ебать. Добре. Ага. ПТСО в мене немає. М? ПТСО в мене немає, по-моєму, 8 Та добре, окей. О, ще й карта, те що треба. Так. Якраз для ПТшки. От у цього танка, що я вибрав, тут ця амуніція, чи як вона називається правильно, тут прикольно. Типа ці нажимаєш на амуніцію і ці пластини, які що спереді і Бой начинается. на башні вони з'їжджають, як ото у щучий нос на тяжових танках, поняв, то спереді. Мгм. Прикольно. Я, по-моєму, давав за... Не помню. Здається, що він в мене не так давно появився. О, все. Зараз. На гусле був. Так, перезарядка. Бачив? Бачив? От Що? так треба стріляти, щоб рикошет мощно Т-34 летів.
Піздець, мене розмотали. Та я бачу тут. Короче, я тут нічого не зроблю. Я оставити не можу. Щас його задавлять. Я ще нікого не пробив, розумієш? Нову. Це пиздець. Тут душать тільки так. Ёбаний рикошет, нахуй. Ну, єсть. Перше пробиття. Ай, не то, що там. Та пиздець, блядь. Ні, це прийом. Може, Льоха, це прийом. вже? Та чого? Не Ну, те, що що я... то- А, я да, мажу. ззаді. По-перше, по-друге, наших дохуя проїбало. Якщо зараз цей по мені не дасть, чи дасть? А, дав. Ой, прикривай. Що, блядь, Я... О, все. думаю, смисла чекати, дивитися на цей пиздець нема. Да? Та я вже все вийшов. О. Що далі? Восьмерка ще? Ага. Я можу взяти цей. Пробувати. Готовий? Ага, так. Топчик. М? Мы в топе. Так це добре. Да. Осталось только так соответствовать дальше. Мгм. Но рекомендуем не сдохнуть против всемых. Бой начинается. Дай зараз быстренько. Зараз быстренько солився. Да? Завтра в КС-ку будеш гамать? Да. Я на цьому тижні чуть не прозівав. Понимаю. Но я буду завтра Ого. обов'язково, сам знаєш. Та я теж буду. Бо, ну, я всі чуть не прозівав на цьому тижні, получилось так. О, тут хтось є. Почему Один точно. думаешь? Один точно є. Спалили то что? Нет, да. Не, Так нет, чи да? Двое. Даже не один. Двоє. Та то вже було ще як бочка арпова до цієї взорвалася. Ёбаний пісю. Ще до того, як мене засвітило. Розумів? Да. О, тут цей. Добивай його. Не, а є по дорозі. Пиздец, блядь. Я и точность нахуй. Там цього тяжа треба забрати. Що я? Він з мого поля зору визникає. Ще на одну тичку, але він втік. Та зараз я може заберу. Забирай, я на захват. Ага, можна. Там нашу ТТшку розносять. Кін аж. Да. Я спробую через їхню базу, скоріш всього, один не може бути там десь. Ще один. Ні, Це там то. троє. Я, мабуть, тут постою на камінь. Да, стой. Стой. Іди на захват. Що? На захват іди. Я? Да, да. Мой дом можуть. Та ну, ви проебете ТТшки, алло. Ну ладно. О, на тигра забрось.
чого зараз вони, в принципі, тут нічого такого. Зараз быстренько. О, Они дураки. та- Могли а, через ні, план та, поїхати. ти бронірований. Я не так хочу. Ну все, ай, що. Нормально получилось ще. Конечно, я почти нихуя не сделал. Щось я в топі поворот, а не ти. В топ-2. Ля писюн. Та що, тут, в принципі, бач, невеликий розрив. Очка. Ну, да. Ну, так візьми щось таке, щоб більше урона не носив, а не стоять в кущах. Ща. Бо ще я щас цю візьму, як і Гаргулю, ні, чи як його. Охуенно. На це ніхто не поїхав. Якщо зараз будуть заходити, то, скоріше всього, об'їдуть. Пиздец. Да, тут 5 і... Скоріше всього, тут всі. Да. Ууу. Прикривай мене, бо якщо конкурента можуть. Так, это я прикрою, если я не там. Ну да. Одеялом хіба що. А, ну я его, в принципе, должен разобрать. Та ёбана косопушка, блядь. То перельот нахуй, то летить вниз. Это пиздец. Ай-яй-яй. Все. Я не жилец. Ты желе. Я понял. Мгм. Да. А чё так? Та там потисав стояв твій. Одну дамажа, а друга одна залетіла на здоровий урон. Ось у тебе зараз гарний шанс нанести урону. Гарно. Поки я умер. Я там дав 2 тички сьогодні. Чи одну. Пиздец. Вот так и наносит урон. Охуенно.
Воу-воу. Охуенно. Воу-воу. Так. Это- А що мені взяти? Я, наверное, із лучше возьму. Більше пользы буде. Я не можу ще кило 5 взяти. Ну там. А що це бере пить воно? Зараз. Да. Може ні, не так. Тільки тебе якось вроді хуже чутно. Мене хуже чутно стало. Ну, нормально. Так. Ну хз. Я тільки вийде. А, я вже пробиваю. Хорош. А мені тут насипало вже. Пиздец. Там слева. Вот, сейчас задавлять. Уже все. Бля. Ёбаный волшебник. Да? Дивись там акуратно, бо тут я уїхав туди. Та пиздець мені. Толком урона не нахуярив. А тут все, я наігрався. Тут із третій. А мені пиздец, щас 169-й. Та все, задавили. А ну хто перший? Здохнути чи я? Давай розпор. На секунду я. Пісюн. Що? Уроном перебив. Ну, добре, добре, тоді буду брати із танки, яких не дуже сильний урон. Що тут в мене є? Первоуровневый, да? Да, та є цей тут барабан, там всего лиш по 160 урона. Це є.
Ух ти, які анімешні аватарки можуть дати. Де? А ні, фон профіля. Просто зачекай, я зараз зайду і Єбать, гляну. прикольно нахуй. Зачекай, не виключай. А це якраз ото вторий кейс, який я скоро можу получить. А, ну да, тільки ж, коротше, а ці сині штуки, як вони називаються, ці щас знайду інвентар, де воно? За осколки можна його купляти за кейс. Отакий кейс за осколки можна купити? Да. Серйозно? Да. Не поняв. Да, А за хулі я 700 раніше осколків. його не знав. То, що він не так давно появився, він тільки цим літом появився. Так я Оце літом, блять, осколков нахуярив тільки так. А ну де магазин? Ну, в правому верхньому углу. Точно. Знаток. В Кейси. самому низу. В самому низу. Саме последній вкладки. Вертай. Осінь, да? Да. Він за 750 Ні. осколков. Да. А, ну. У мене колись цих осколків насобрало 7000. Розумієш? Так себе аватарка, конечно. А у мене зараз теж 730 осколків всього лиш. Трошки не вистачає. Зараз я мог би спробувати відкрити. Про те, щоб мені його відкрити, мені треба щось продати. Хоча б на 20 осколків. Душу. Та можу щось спробувати. Тільки треба ще знайти, подожди, щоб продати. Ладно. Я ну цих аватарки. О. Бо аватарок теж багато. Різні. Значить, все. Показав цяцьку. Не травиш от тічки. Угу. Тоже до вас не хватає. Я якраз Ще куплю. хватить. Зараз. Ну. О, у мене... Що тобі? А, аватарка опять. Угу. А я типа роблю так, типа, воно зразу його відкриває, типа, нажав його купити, зразу скипаю, щоб вийти. Та понятно, я тоже так делал. Но не цей раз. Ну, щоб воно в інвентарі було. Ну цей більш О. мені до вподоби. Зараз я спробую. А, стоп. Що? Я не Ну, встиг. стоп так, стоп, окей. Та вже все. Давай. А ну, може мені повезе, бо мені ще не повезло воно отсюда витягнути. Золоте? Ні. Камуфляж. Камуфляж якийсь фіолетовий. Ну, все. 6054. А скільки там на 20 тисяч? Угу. Так це не багато. Мені щось кається, що мені просто треба на немця херать. Так, гуляй. Сейчас проверим. 6054, если сейчас ничего не добавится, значит... Ну то есть, я попробую по немцам стрелять, це по-перше. Хотя, блядь, тут как раз їх знайдеш. А їх і ніхуя і нема тут. Немцев. Ну, Значит, скорее всего, гуляючи за немцев. в тебе ж є ж. Да, конечно. Ооо, мені приніс 400 штучок.
зараз. А, ні. Він для мене дуже бронірований, я його не пробиваю. Хоча пробив вже. Ну, він повернув башню. Опа, і А сушка. так. Я його нічого йому не зроблю. І ще. Не встиг. Ну. Ти барабани перезаряджаєш? Пока що 2 набоя. Я одразу перезаряджу. Ну зразу перезаряджати 20 секунд терять. Ну, тут 13, вроде чи 15. Так ти сейчас урон теряешь, поки ти стоїш, чуєш? Я сейчас не стою. Ну так, тепер поки ти їдеш, їх вже заберуть усі. Если не, ти ж знаєш, що на букву С можна барабан перезарядити. Не вистрілює. Леха, 40 тысяч боев в воте обычной. Там iMix на барабан С перезарядка по стандарту. І ти так до мене сказав, будто би я вообще не їбу, що таке танки. Давно вдруг чуєш, я про це не так уже і давно і умно. Хорошо. Було, коли тільки починали грати, було обучення. Нахуя? Скільки я в танки вже гуляю? Годов 5 уже. Я больше, Леха. Ну, И ты сейчас сомневаешься в моих знаниях? не, я в своїх сомневаюсь. Да, я бачу. А ну що ти там по урону нормально наніс? Топ-2 есть, блять. А, реально. А, нет, нет, то не то, то победы. Конця. То победы получил. По урону. Ну тобі надо, не знаю. Ну и чё, мне просто надо гулять. Да, а не стоять на місці. Блять, бустер опыта не хочется проебывать. А, кстати, Ну. да, 6054. И нихуя, за немца надо играть. Що отримати? Що ознаку? Ну, Выбирай, готов сраку. тут за першу степень або за мастера 5 раз получить аватарку. 5 цих за 2 дня. Так, що? Чё? Угу. Бля, 3 рівень уже получив, потім этим кренделям. Яким? За кожну перемогу на танках. А если так посчитать, 2 плюс 8, хорошо. 8, 18, 48, 58, а не, 68, 78, плюс 148, поделить на 2, це 74 боя, побед нахуй. Блядь, Це да за за 2 що? дня ніхуя не вийде, це мені на роботу не йти хіба що. Це Це щоб ти ВКшку щоб там- получить оту. А, да. Скільки? 70? 74 победы надо. А, ну да. Ну, все одно вона, в принципі, цього не особо стоїть. Якщо ти особо нічого не потеряєш. От я б тобі, звісно, посоветував би, якщо б ти гуляв би той танк, що то ракети є. А то прикольний танчик. Ага. Да. Правда, там, по-моему, надо было 300 боев нагулять побед.
За 10 днів. За Ні, за 10 8. днів. Но За все 8. равно. За тиждень хуйня вопрос. Це якщо кожен день гуляти. Ну, Ну вилізь, сука, я вже приготовився в'їбать тобі. я вже вон де Та я бачу, ти вже попав. дважди його вклепав. Будь умничкой. Так агресивний гуляє, бо урона не нанесеш. Поки не попадеш. Хто вдвох. Да, куда на картоні тут буде, правда? Дивись, тут тяж дивиться. Я злой. Обошел сливаться. Думаєш? Ну давай, може цього забереш. Це 4. Давай його підіпру. Забирай. Не лізь сюди, там тяжелый танк. Да я знаю. Я вообще не пробую. Нормально. Двух пушек. Да не надо урон набивать просто. Так давай, я отдаю тобі, поки не забрали, давай. Моя 3 секунды. А мене забрали. Хтось ззаді. Це ПТшка. соус справа. Соус справа забирай. Кажу справа. — 1700. Я забирав, що мог. А це Дальше. виграв. О, подожди, 1700 на немця. Окей, погнали дальше. Зараз. Там не інтересно. Блять, ну Сейчас у меня я из немцев только Пантера и у тебя РХМ. Ну туда я сейчас тоже буду качать немцев, наверное. Это вроде есть что качать. О, ура, миссия выполнена. Яка? Насчет этого урона. Вот 25 Два. голды дали. И мне осталось 3 ЛТшки уебать. Ну, нормально. И можно получить сегодняшний кейс. Угу. Так, семерка, да? Зараз. Не-не-не, Ещё восьмерка РХМ. По ней больше урон. Мгм. Да, реально, 7800 засчитала. Я, мабуть, на РХМ буду гамать. Если мы сдыхаем, то беру Пантеру. Мгм. Тоді я сделаю вот, Ні, це я буду качать. вот А. так сделаю я. Ну, сейчас я на минутку отвлекусь. Пись-пись. Я тут. Угу. В общем, я це зараз встав. У мене, ну, поки я сидів, кіт на ногах спав. І оце встав його. Встав на ноги, ну, в другому місці. Поки я встав, він моє місце на креслі зайняв. На моє місце притягнув.
Тут, наверное, помощь не помешала б подставить. А як десь не подумаю, якщо чесно. Тут уже трое. Два легких, один тяжелый. Короче, сейчас нашего заберуть. Я Якого? один тут Т-49. У нас тут тільки двоє. Мене походу засвітили. Да. А, там типа ТСО стоїть. Все. Я вже не жилец. Як і я, в принципі. Пізда. Ага, Йоп. тут. Все, конечно. Та пиздець. ТСО слева, да? А? ТСО слева, да? Да, всі. Мене А кто последний? ТТшка із баз... Да, последня как раз таки ПТСА була. Ну. Ну, я хотів тільки качать, начать. Бо я на ньому остановився якраз. На ком? Ну, а цей що тільки що цей PS44, як його, А, бойов у мене 2740. нормально. Так, а... Ого. Бульдог. Ой. Ой-ой-ой-ой. Що таке? Так кота случайно стукнув. Я случайно руку не туди положив, він дернувся. Це положив, по носу получив він. Пиздец, живодер нахуй. І що він тут так, знаєш, як любитель. Не в клубочком, а витягнуться. Лапи в різні сторони і просто скидувати. Ну, може ти скучив за моїми соплями? За мене? За моїми соплями. Та слушай, у мене самого вони почались хронічні. Оу. Оу. Да, да, я вже теж получив. Та там слева щось Так тяжеле. я слева на дві 400. плюхи вже прилетіло Да. мені, поки я їхав, і то я не був засвічений. Ну. А там ПТСО стоїть. Стояло. О, ТТшка. В общем, мені тут робити нічого особо. Там дві гуслі збито. Уже Я ні. спробую цього. А це вже пора. Зараз на мене виселяє. Чо, бля? Чо воно? Зараз. О, Єба, поджух. почти. Поджух. Ви ще О, там направо. душніли, получается. Хто? Ви. Ми? Угу. Чого? Витравили їх там. А, Недовго музика іграла, я бачу, там аж видно БК винесли. Так чого ти сніли, подожди. В смислі? Ну ти кажеш. А, я ж говорю, що ви їх это витіснили. Ну, та повезло. Що я на мене внимання не обратив? Давай, давай. Умний чи що? Ща я допіжусь, бля. Далі не 200 кидає. 250. Поджух. Сука!
На 300 ти Він кинув. нас жёг, сука! А я не ту Мені вообще- клавішу нажав, я чисто ремонт, а не того, не четверку. А мені взагалі боєкодку винесли. Та Так я а ж кому бачу. хуже? Ну, Кому хуже? Кстати, мені. на цьому танку я М41 у мене типа насобирав на барабан уже. Но у мене тут последня пушка, час перезарядки 3 секунди. І бой барабан на 3 снаряди. Це лучше. Мені кажется, 3 секунди перезарядки лучше. Ти як думаєш? На якому? Оцей На бульдогі М41. оцьому? Да. М, Не А ну, гуляв ще на раз об'ясни характеристики. пушка. Так. Самая последняя пушка, урон 160, но перезарядка 3 секунди, 3,6 секунди. Угу. У мене відкрився барабан. Ну, 3 снаряда, 160 урона, но перезарядка за час перезаряджаю в магазині 9 секунд і мої 2 секунди. Скорее всего, что там пробитие выше, правильно? Ні. То есть на барабані все красним світиться, нічого зеленим не світиться. То Тоді есть тут, нема смисла вообще менять на нову пушку. ну да, просто. А шкода на хвилину мінус. Ку-ку-ку-ку-ку, Роз... ку-ку-ку-ку, тайм, не теряем тайм. Що? А, ти вже на восьмерках. Да, да. Зараз. Я ж казав, основа буде РХМ, а там Пантера. М. Ну, я буду пробувати цей качати. Бо щось у мене вже давно висить. Так ти подимай, чого воно висить? Ну так ось і питаюсь. Прелюдіями? Да, да. Ммм. Бо чувствую, я на нього, наверное, буду свободку тратити. Його Мейбі. пройти. Ты, слухай, бля. Что там той свободки пол-ляма, хули? Ну, если Ты я там начну несколько тратить, десяток можешь открыть. то ну, я спешить не буду. Все. Ну, серебра не хватить на все. Вот это да. Свободка майже і пригодиться. Я б от золота б не відказався, звісно. Ти диви, який от золота б не отказався. Конечно, їбать, от золота б він не отказався. Ну, да. От сука. Сомуа, походу, їде. О. Лучший. Ты что за такие медленные? Что? Это вообще невозможно. Це четверки, номерок блатной, бля. Єба тут жарко, нахуй. Ти диви в окруженні. А я бачу сейчас. Справа. Я хочу піти сало забрати. Ну, він А, не, больно по кусає. мені не попаде. О, Ні, всё. вона, блядь, така, що хуй 24 секунди витравиш. перезарядки. Ну, без мене. Там слева. Пиздец. Я бачу, тут ззаді. Ёб твою ж медь, нахуй. Живий, ховайся якось. Я сейчас попытаюсь. У мене ще 10 секунд. Не, мене з гори сняли. Ну, ні, я на горі. Мене тут з теж гори барабан сняли. заїхав. А я о Щас чём? буде. Він мене сняв. Ебать ти снайпер. Так, все, в нього урон 400. І пробиття. Мощне. Пошкодив мені боєкладку, у мене перезарядка 44 секунди. Пиздец. То есть, ну... Можна просто уже все виходити із бою. Бо за Да. це время точно проїв буде. Це він тільки пошкодив боєкладку. Кошмар. Угу. І мовчить сидить. Мовчить. Що? Не сказав би, що вже готово, погнали, а то я такий сиджу завтикав. Такий. А, та чого ти?
Ой. Настав Що? час вимкнення вебки і світло в кімнаті. Ну, дядь Ір вже... Ну, я його не пробиваю, я Ой, отсюда уїжджаю. 156, кто-то... Мы въебалось с этого островочка. Там кто-то маслая. Да, сзади бачу. Там 56, щось. 59, Хаттон. Да. А він, по-моєму, є. Тоже, по-моєму, десь давали. Опять не пробив. Хорош. Тут ще хтось є. Закидують, да. Да, А, ні, походу. У мене не Это кидали. не оттуда, то с островочка ебашит. Я сейчас на островочку. Да ты не понял ихнего подъема. А, ну да. Та не, вон десь же видно. Есть. Поймал. Ще раз. Опа, прилетело нахуй. От пантеры. Мене спалили. Там РХМ. В твою сторону пантера поїхала. Я бачу. Ну я тепер вже нічого не зробив. Мені стається тільки ждать. Ладно, ні. Я не попробував би пантеру, но там ПТ-сол стоїть. З Да, солодкою. РХМ, я понял. Я сейчас попробую ее размотать. Хотя, А, там наш уже вкатил. Ладно, я спробую. Есть. раз. Надо это... Чего? Это как понимать, знищений? А яка перезарядка вверх? Скільки це? 12 секунд. Сейчас мені прилетить. Або мені. Не, по мені. І... Писюк, добивай его нахуй. Пошли на захват. Я б ще не рискав, да. Та ні, вони щас розбере. Да, пошли на захват, что Я хочет того, и... щоб мого забрати. Я Ой, в забрать. Я її вже не забирався в мене, а? Ну так облегчить їм життя трохи. А, ну ладно. Я хотя бы очки за захват получу, а ты просто за поездку. Стой уже там, чё в тебе гусля не збивається, а? Ну, я хоча б доїхав. Ха-ха, а я 13 уже захватив, ха-ха. Там я просто перезарядка быстро, что-то 3 секунди, що мені там. Якраз було хорошо добивати. О, поддержку получил. А И я третью степень. воїна. І втора степень. Добивай его. Ну, зато типу урону трошки вище, чим я. Ну да. А що, я ж хочу ж викачати оцього Т-49 і дальше. Ох ты. Тоже Анімований аватар. Дикий мед. прикольно. Оце да, це согласен, прикольно. Но недавно такий мемчик пошел. Это лыжа мед из прямо з вулика. Хопа. Ну, Тема. Тепер залишилось 9000 урону і получаємо останній кейс. А там параша якась випаде, стопудов параша якась. ну чого, а вдруг повезе? Да параша якась випаде, я вже уверен в этом. Ну чого? Ну,
Головне пробувати, а там, Ну попробуем, конечно. а там разне приходить. Так, конечно. Або раз через 10-й, через 100-й. Да? Кто? Це хто є? Я думаю, ти все чув. Нічого. Ні, не чув. Короче, прошу, як обычно. Ти слишком шоу. А. Ну, буває. О, зараз цього може запродати. Не забрав. Ні. Запалив. О, зараз. Ні, не попав. Ти цього Ладно. хотів забрати? Да. Да. Ти Там, просто конечно, запомни. наших розмотало нормально. Та ну, зараз заїдуть. Любому в тил. Да. Не вицелює, нет. Нічий бронірований, та просто не проб'єш. Не проп'єш? Ну, естественно. Опа. На, нахуй. Ах ты ж сука. Уебал знатно, конечно. Я уїжджаю, бо... Да, я понял. Пиздец. Да. Зараз я спробую Я 75 підкатати сейчас його. вылезе. Добивать мене, походу. Справа я, тут. я перекачусь, да. Я спробую спіймати його. Та я перекатився вже. Хай. Я чекаю ліву сторону. Да, ти слева дивись, я справа подивлюсь. Ого. Сейчас. Ну, майже забрав. Майже забрав. А цей бронірований. Сильно. Мені пиздець. О, Походу. єсть. Щоб мене прототип зніме. А він на мене внимає не обратив, поїхав на Та тебе. він їхав на тебе спочатку, а потім я ще його вшатав, він на мене переключився. 400. 70 секунд перед. Пиздець тобі. А ти... Ну бля. Стоп, стой, прототипа, Леха. Ну Леха. Да. Та я... Ах ти Люкса. Леха. Я там на ту, на Т-49 годину. Назарився. Ну ти Леха, конечно. Та тут все равно слив. Та понятно, що слив. Так будем добавлять. Бля, як я ненавижу цю карту. Чого? Потому что я на ней часто вздыхаю. Нічого, зараз побідим. Напевно. Що буде вже ноги болять, треба якось по-другому сісти.
На картани. Щоб я упав точно. Хоч якесь движення за довге время. Ой, ну да. Та нічого, на вихідних он трошки попросили там помогти поработати з дровами. М. Трошки поработав нормально. Шабашка? Та ні, тут знайомий просив помогти йому. М. А я думав, тобі заплатили за це. Да, да. Ну тоді шабашка Конечно. получается. Все, ВЗшка, конечно. О, де, конечно, виліз. Батя молодец, конечно. У мене Да, з да, цієї да, сторони. я понял, я понял. Всі сюда давай залізьте, всім пізди на все. Давай я спробую. Да, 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 я с тобой согласен, давай. Уже заїдемо за цю горку. Ну я заїхав. Ти заїхав на неї, а не за неї. А, ну Там ладно. мене ще скинуть. Ми тут оце Падай, скинуть. давай, падай, падай. Ну куда? Каждый каждому мешает. Облегчений. Там тигр первый. Ах ты ж пидор. Кто? А, блядь, тут облегчений на мене. Бикує. Я застрял Ебать ти молодець. между камнем и танком. Ебать ти геній. О, вылез. А я думав уже все, Альтер 4. Так ти точно вилізеш. Та нічого ж мене колись було таке, що на якомусь медійному танки був, і мене атаку зажали. Не вилазь, А мені зараз пізди дадуть. Останній постріл, у мене 8 хп. Ща по Та мою живо душу покажи. приїде. А, Хто? ну, розматуй його, розматуй. Хорош. Ще й небагато хп. Там остався останній тигр перший. А ні, шкода. Так. Так, про що я тобі розказував? Я збився. А, про шабашку. Ну ти піщу нахуй. От сука замітив мене. Не знаю, не було. Ну, буває. Та ні, щось не те вже, ладно, все рано. Та я так от за виході трошки подработав. М. Третя степень, мені нужна перша. Ми сам... Ми в самому верху урону. Ага. Ну, А де подожди. там? Я тут бустеры превращаю с одних бустеров в других бустеры. Да. А тебе їх уже багато. Да 26 свободного опыта только что этот. А в общем, вообще їх скільки? Багато? Да не. Бо в мене їх зараз теж небагато, в принципі, бо я їх якось на слів ресурсів слівав, так що в мене тільки Да, по пару я суток. понял, о чем это речь. Выкупаю. Ебать, 63 тысячи, 35. Есть, ну, 58, 58. Еще 5500, и я могу 10 уровня пушку приобрести. С уроном 10 уровня? 600. Да, с уроном Секунду. ЦРХМ пушка. С уроном 600 и там, короче, этим... Пробитие, конечно, Блин. трохи худшее будет, но, блядь.
Архем, що це за... А, це Німеччина? ПТшка Щас, 7. подожди, я Я його 8. гляну. Да, окей. Мені його... А, та мені до нього ще качатися і качатися. Я тільки шестерку на цій ветки взяв. Ну я там помню Мардер, Стух, Хедзер, потом что ще? Дикер Макс вроде бы. Хамель. Не Дикер Макс, не. Хамель. Потом, бля... Ну щось забув, похоже на Дикер Макс, но там походу Джад ПЗ-4. Щось таке. Хуя, я вже не помню, це було давно і неправда. Ну, А? Охуенная карта. Кстати, да, я вроде бы... Не, нихера. я всі на це поїхали на це. Бо ми там вдвоєм не вивеземо. Думаешь, Да. ты барабан, я мощный пушка. КД 20 секунд тебе не смущає, ні? На 14. Лучше поїхали на Б, а там зорієнтуємося. Он уже на, да, Бо согласен. бачиш, там уже... Скоріше всього, це там легкий танк. Бейби. Судя по захвату, не один, наверно. Бо быстро захватили. Опа. Нихуя себе. Это ты на 400 въебал? Та не знаю. Сзади, Я сзади, на сзади. 300. На 300. Не, ми вдвоєм на... Я ж казав, вони всі на Б. О, майже про 40 секунд. пизда. вивели. Да, все равно. А, я Прикрывайся тільки зря. жопой. Звуки победы, чего? Що, да. Я ж не казав на Б по-любому там самий... Мы Ой, герои. да. Мы сдохли як лохи. Да, там самий сок якраз був. Самый суп. Так що, да. Мені ще полляма, і я ще один танчик куплю. М. Ну, вообще мені ще 2 танчика надо, но пока один також можу купити. Ну. Я не туди пішов. Ладно. Та і цей надо качати теж. І тут? Угу. На підлагу йде. Але буває таке то. А сука. Причем нормально підлагою. У мене зараз вроді нормально, слава Богу. О, ти ж знаєш, як некомфортно, коли слайд-шоу починається. Совершенно верно. Сначала їхав направо, а оказується ти наліво їдеш. Тебе уже пролетіло, як я понял. Ну, Справа? 88 всего лишь, да, да. Ебать лагает, сука. Есть стороны. Шеф. Мне реально лагает что-то. Так вот, а. Фрезы. Либо це бой такий. Та як тут бой може бути зависеть? Та Та, нет. Короче, у меня лагает что-то. Сука, ночь началась. Все. Хуёвый нет начался.
Мисля, що ночі? То що людей Да, багато. ночью хуёвый груза. Вот, пожалуйста. На. Да, прилетала, Ой. блядь. Я еле попал. Вообще. Мене закрутило. Ні, це хуйня якась уже не ігра пошла. Що ти вже все Я навалявся, уже виходить. літаю, блядь. Так ти вже мертвий. Ну це я поняв уже, я переключився на тебе. Так я літаю. Ні, Ще поки ні. нормально. А, ну я десь зробив скріншот, що я теж так подлетів. Тоже щось інтернет пропав. Я навіть не в стімі його не виложив. Ну, еще немножко. О, стой. Есть. А, точно. Я забрала. Жаль. Хотів собі забрати. А що ще? Чи що ти там? Та, конечно, ще. Я просто с мобильного переключусь на этот... Ой, с Wi-Fi, а на телефоне на мобильный переключусь, потому что по ходу просадки будет из-за чего. М, А я ж типа контролил чат, понял. мгм. Мгм. Ще 16 тысяч урона. Мені ще. А, я можу купити Т-44. Ну Ой, це по яке скидці. 16? 6 тисяч урона. Ну тут оце чуєш, знаєш, що це після Т-43 йде Т-44. Да, знаю, мені, щоб його відкрити, ще нормально надо. Та мене тут по скидці, но я по скидці не хочу брати. Типа, зараз можу за 70 дати, а взагалі 93 надо. Ну як подивився, скільки тут всього качати надо. Я такий, ну і висичі. Так, в тебе свободний опит є. Та ну тут 20, 20, 13, ще 20, ще 20. Ну, Давай нормально. Давай посчитаем. Давай округлим. Ось 20, 40, і ще 40, 80. Ну, 100, більше сотні опита надо, А в щоб тебе викачати усе. полляма. Плюс відкрити следующий танк. М, Це ти можеш вообще не купляти його. Щас чисто ну, поіслідувати його. Так. Вроді би так можна. Ну да, исследовать його і не купляти за серебро там можна. Ну да. Так я не хочу. Я Так, не хочу. да. Ну, я б хотів би кожен там так потрошку попробувати і все. Ну, некоторые, конечно, пооставляв там, які вже пройшов. Там легкі танки. То що даже сейчас можу зайти в статистику і сказати тобі, на яких танках я більше гуляю, на яких менше. Якщо не цікаво. Та не надо. Що? Не надо. Чому? А зачем? А ти на своїх. Ну хз. Потім. Після Коли бою, уже. потім? Уже після бою. Ну так і естественно. Сверхъестественно. Мгм. Я, кстати, вот Короче, як остановився на начале 11 сезона и пиздец. ну так я ж так же сам, я то, по-моему, 10-й глянул сезон и все. Нічого, з дипломом роз'їбусь. Те, що не мій. І буду як-небудь уже читати, смотреть. І аніме надо якось підтягувати теж. А то бувають такі моменти, що стрімити не хочеться, і такі хочеться посмотрети аніме. І знаєш, мені Так. сразу ідея приходить в голову. Стрімить і просмотр аніме. Прикольно, мені таке попадалось в ТикТокі, тільки я не знаю якесь, хто знає.
М. Та що такого Ну, типа, сложно? смотришь, вот с тобой вместе другие смотрят, Ну и да, ще й ну да. общаешься при цьому. Ну, хз. Молодець. Це, в принципі, можна розсматривати. Ну, не знаю, це рекомендуємо починати якесь нове аніме так смотреть. Давай, є Да і плюс каточок. к тому, в мене в основному же ж канал заточений на проходження ігор, а не просмотр аніме. Да. Ну, хоча це якось, ну не знаю, це треба, коротше, покумекати совмістити. Чого ні? Зараз. А, ні, не вилізу. Я виліз. Та там внизу, наверное, забери його. Забереш, ну, стріляй. Та там, блядь, Та ні. 15 хп. О, цього. Блядь, там І ще один. справа. Я від'їжджаю. Цього. Нормально. Весь барабан реалізував. Нормально. Да лучше б ти туди не їхав, бо на тебе зараз вкатять. Чуєш? Я сейчас хочу Да? даже добрать. Сука, не пробил. Часа, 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 часа. Я ж казав. На тебе поїхав. Та хуй його знає, щось вниз і про... Да. Ну, Раз в'їбав. Все, я більш нікуди не вилізу, хватить з мене. А, ні. Тут мене принудять, я понял. оу, все. Ну, за що? Може лучше б ти мене прикрив? Їду, Ладно, їду, не надо. їду, їду. У мене Не тут... надо, А, не надо. стежка, стежка. Не треба, не треба, бо там той. Да-да, да. Я ж назад вот так быстро не откатываюсь, Леха. Ну, цей пушик щось він не косий, не попадає. Там А сзади я 50 Т. Це я останній, що мені робити? А знаешь, как сделать? Як? Заминируйся. Зараз. Бам. И два шота налево. Налево! Налево, налево, Леха, налево! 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 Да, нахуй, дождався. Та що я тут зроблю? Тут ні мобільності, ні броні немає. Зато 2600 урона. Почти 2700. О, я в топі по урону. Прикольно. Даже раньше в мене не получалось реалізувати цей танк. Хоча у мене на ньому... Скільки в мене на ньому боїв? 13 боїв. Победи 23%. Мощный. Ну ти, я ж тобі кажу, мені на ньому вообще никак. Угу. Ох ты ж, блядь, 2700. Осталось тобі 2700. Не, глянул, что ты нахуярил. А що, то що я наніс, да? Ти за то? Угу. Ух, походу вже спать пора. Щось я туплю. А я, походу, ще буду гулять. Та ще погуляю. Я до 2 ночи максимум. Да? Та ну це до 2, це слишком. Леха, наверно. мы с тобой не так часто гуляем. Да, ну... Но мы с тобой не Подожди. так часто гуляем, Леха. Подожди, Леха! подожди, не то, мені надо двері закрити. А. А що там успіть? Хорошо. А я пока водичку возьму. Та сейчас же в бой грузимся, сейчас. Ще. М? М. Та я за водичкою йшов. А Та то я понял. одну бутилку вже видудувив.
Нормально. А я їсти тепер хочу. Не хочеш. Ну, так ти ж зі своєю цибулькою розрознив. Та ну нафіг таку цибульку, от якої суші. М. Ну, тут, короче, Я поняв. заміс. Пиздець. Заміс. Йопа. ТТшка. Там тигр Да, слева. такой. він на мене... Он на меня смотрит. Он на Я меня смотрит. пытаюсь развернуться, пытаюсь. Да, короче, нас зажали пиздец, я тобі скажу. Там ще Т-69, он сейчас... Да, короче, це пиздец. Но если в него стоит барабан, Барабан, на 30, барабан, то- конечно. Не, ну если на 160, то ничего страшного. Если на 200, то... А, не, у него на 200. Ёпта. Да ёпта. На, сука. На КД. Сейчас слева тигр. Я На не барабан. прикрию, у меня есть 15 секунд. Я сейчас, мабуть, його заберу, якщо мене не заберуть раніше. Так, Там, заберу. єбать! Ото розшатали мене. Да. Ну тогда я заберу. Забирай. Согласен. Ой, я вообще их пробую. Ничего Даблкіл, себе. ніхуя собі. Я думаю, я его не заберу. Ох. 30 секунд перезарядки кишки. Приходиться тратиться на це. Я думав, цього не заберу. Як він називається? Це 69-го. Ні, Ілі оцей, цього. оцей. Уничтожитель. Уничтожитель, да. Ну ж там же типа барабан, і він його быстро пропускає. Ти откадешився, забирай. Дякую зараз за я ж- підписку. Все ж. Приємного перегляду. Та ну, може, доб'єш його. Хоча, я Ага. поняв. Конечно, добью. Ну, конечно, добив. Ну, зараз я на секунду. Опять на секунду. А, двері. Леха. Леха. Бля, серйозно. Короче, за скільки боїв тільки одна перемога вийшла зараз. Щоб збити 3х. Це вообще капець.
Бляха. Алло, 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 ти тут? Ну, наконец-то ты Да. объявился. Да, я ще в три сходив. Поняв, Бля. поки я сходив, цей Яшка опять моє місце зайняв на креслі. Видно, хто хазяїн в домі. Та вообще. Ще 5000 урона настрогать осталось. А то це небагато. Егейш. Зараз би на десятках з цього боя. Ах І ти! нормально. На десятках, не дразни мене. Так давай качатися потроху. Бустрів, прям аккаунт. І викачається. Та то надо, знаєш, скільки времени в'їбать. Ну, я особо, я ж кажу, я не особо парюся на Це мені надо играть в этот, у Бліц, так як я в КС-ку играв. На Вот пролет крутиш. чисто, да. А не, нельзя. Ну, это надо ездить быстро. Ну так того я і кусочничаю. Надо просто мер знать. Разумеешь? Я? Мира? Вот именно. Ты там решил сдохнуть, да? А, я такий дивлюся, яка карта нахуй, де я вообще? Що происходит? Бачу красну лінію, думаю, де я є. Серьезно? Ты с цієї сторони ще не був? Та я давненько на цій стороні не стояв, іменно на А вони поверху цьому. Походу всі на цю сторону поїхали. Раз, два. Наш один здох. Я ще там Вони троє. там. Ні, не троє. всі. На. А я їх не бачу. І Там то його он не этот. пробував. Кейлер якийсь. Єбать ти мощно наніс його. 3 урона. Мощно. Я так точно не смогу. Це ти фугасами фігач чи що? Да, ти От- його на бронебойних не пробиває, а подкалібр я не загрузив. Чи ні, тут походу не подкалібр, а ці як. Фугас. Ні, не фугас, а м, голдові ці, як вони. Кумулятивний. Да. Ух, ну ти дав, конечно. Мені поїбало щас дали. 10. Єбать ти ще. мощно хуяри. О, дав 70. Там, понятно. опа, ПТшка. Скорпіон. Те не каде. До побачення, бля. Я пока Там вицелював наверху. у этого Скорпіона, виїхав нижній. Я пока постою. Я теж щось не хочу виїжджати, ну там нашого розбирають. А, вони типон всліпу питались вицілити мене. Так. Я на цього вкачуюсь. Бо щось. Это пиздец. Це слів, це слів, Льоха, не лізь. Та вже поздно. Ти Мені вже поздно жопу назад держи. стало. На фугасах загружав його. Давай. 1700 урона вже намаслав. Давай. Я не змог уїхати. Очпокали. Да. Зато я каточок спав. Прикольно. Блять, Скорпіон упав. Раз, два, три, Чотири. ще одна. О, Ух ти, прикольна твоя аватарка. Що вам? угу. Це тобі викласки є одна. Да я прикол один на роботі вспоминаю. Лежемет прямо з вулка. Ну розкажи мені. Так, Що за прикол? так собі шутка. Ти чого? На. Скільки я вже знаком? Подумаєш, там ще раз позоришся. Потім. Єбать, ЛТшка, сука. Сібись нахуй отсюда. З той горки. Сейчас ПТшка мене. Да. Та все. Що ти тут зробиш проти 4 такими КД? Ща мене ЛТшка забере. Да.
Сейчас моя справа тут объеде. Мгм. Ну что я поделаю, моя кадет. Ебать, 2600 урона нахуй. Уа! Я так давно не хуярил. Ну, а я тільки 200 6 стрелок шкоди. получил. 200 шкоди. Ще й в мінус ушов на 3000. Ебать, я в топе на первом месте по урону. Ну, конечно, ты умеешь. Умеешь. На Археме, блядь, чё? А я Так, в самому так, так, низу. так, так, так. Урон. Про Ще що? 200. Так це нормально. Хуйня вопрос. Було 5000 Типа, тільки що, вже подожди, а 200. коли я двох знищив в цьому бою? Кого? Коли я успів двох знищити в цьому бою? А, ну да, я ж фугасами кидався. Хочеш прикол? Чи? У мене 3х, ото 2 штуки, да? Ну, І ми довге время грали, що тільки ось ти після того отошов, оце победа була, і ти отошов. І це, блядь, єдина победа була, щоб у мене 2х тільки один, ой, 3х1 тільки снявся. За победу, блядь. нормально. Давай, вибирай, погнали. Вже, а ну зачекай, не нажим. Ладно, все, хай. Да, все, хай, там. Та там зараз уже пушку поставлю на цей танк. Перший. На усе? Да. М. Ну, може, КТ получше буде, хоча б. Ну там наш зеленим світилось, але я не дивився. Це лучше должно бути. Та по урону вилося, не от КД. Ну і КД теж там щось світилось. Ну, коротше. Я глянув, що воно вроді лучше, значить треба поставити. Так що. А мобільність я поки що не трогаю. Лучше пушку спочатку. Тикс. Один справа. Скорее всего, что тяжи, как обычно, слева будет. Блядь, через третий, алло, даун. Что за хуйня? В чем я по кругу пустила? А ні, там походу. Ладно, я на цю сторону поїду. Щось мені чую, що тут заворушка нормальна буде. А, ні, я тут не вицілю. Тут в піксель поки. Я уже засвеченный. Ух, нічого собі. Ну вылезь, Піксель. сука. В піксель я пробив. Прям в піксель. Рикошет поймал. Оу. Да-да-да, Там. да, да. Да-да-да. Ну не так не влізаю. Пиздец, я промазал. Ну, наконец-то. Ах ты ж пат, ебать. Мене киданули нахуй. Весь як. Я просто. А вот так, что приехал Эмиль первый, въебал и по морде. Это, сука, пиздец. Ну хотя бы там до 1000 урона настроил. Сейчас пантера вход. Хочу ж быстро открыть вот такие. кейс. Вдруг реально мені пятерка выпадет. А ну зачекай, зачекай, зачекай. Чекай. Добре. Покажи мені той танчик, що там випаде, мені цікаво. Ну, ПЗ-3 на Кейсі. 4. А оцей? Угу. Це що за 5 уровня. 5 уровень? А Угу. мене немає такого. У мене такого немає. А, вот и Ну, Архем такий- вернулся.
Я б собі кейс би, наверно, на пам'ять так оставив би, якщо мені таке випало б. Кейс сам. Ну. Я б собі його на пам'ять оставив би. Да-да. Кстати, Короче. я у ті ж кейси попродавав, що этот, насобирав 200 гривень сим'яв і купив недавно ігрушку по акції по 125 гривень, короче. Ні, ну да, по Що ж, 125 гривень. Deep Rock що за Galactic. Я уже он стрімив на неї, на, этот, на ютубі запись лежить. Что знакомое. Пойму, что. Честно не Про пойму. 4 этих дварфів, які... Дякую за донат. Бесплатно 3 дня. Дякую, дякую за донат, вообще. Дякую. Безплатно, що? Я нічого не зробив. Це мені донат прийшов. М. Насчет чого я розказував? Да, що тієї ігрушки? Ну, типа, там 4 дварфа, поняв, вони. Там 4 класа. Тобто є розвідчик, пулеметчик, інженер і бурильщик. І, Я, короче, по-моєму, їхня задача добивати ресурси. Да, я знаю, я в неї пробував гулять, по-моєму, в прошлом году, чи в начале цього года. Там безплатно 3 дня було. А я приобрел. Ну, мені друг недавно типа каже, ігрушка якась прикольна, я такий, бля. Ну, ми просто вибирали, щоб погуляти, тому що ми і так много ігор нагулялися. І такі, бля, ну інтересно. Ну, Не, був ну, вибір вообще, да, такий, он- либо Fallout 76, либо ця ігра. Я такий, ну Fallout 76 обзори посмотрел, но там полна хуйня. А этот, посмотрели Deep Rock Galactic, я такий, ебать, ну це интересно, там ще й прокачка є, я такий, ох, ебать. Сука, пиздец, я в перший стрім як играв, там моя ж легка арахнофобія. Там стільки пауков було, це пиздец. А, ти пауків недолюблюєш, да? Я в детстве пересмотрел ужастики про больших пауков. За цього і не долюблю. Він мене до сих пор не спалив, да? Да? Да, не, спалив. Сейчас бензином подходить і спалює. Ну, я, конечно, вкатився шикарно, правда. О, я согласен с тобой. Шикарно. Так, а де? На пару шотів буде. 3, 2. І... Я смог ехать. О, хорош. А ти, Нормально. ти ще живий? Ще один. А, да. Ебать, ти ще живий, ніхуя себе. Я смог выйти с А этой тут, а, передряги. честно, я чую жопу и чую, что что-то сейчас надвигается. Та зараз я перекрию, якщо що. А там яд пантера. Ты там Там это, кого ТТшки, сильно не вылазь. А тут крушитель. Да, я сейчас попробую вылезти. А, бля, Та крушитель все, я же понял. Ні, він як дивиться, не вилазь. Понял, Да, він якраз дивиться. Я не смій. не бачу. Я бачу. Побачив. Добивай. Ти... Ну, довольний. Мені повезло, короче, що в мене хп так багато. Справа. Десь мені повезло. Не повезло б тоді. Так, я спробую його закрутити. Напевно. Я сейчас попробую... Я ще й нормально з'їхав, а не пізданувся. Оу. Какой шикарный вид. Ха, Сракендия. Бля, я не успеваю. Он пытается уехать. О. А, він мене мог свободно зараз забрати. Короче, він протопив. Да. А я прям на пушку виліз. А печально, так хотелось бы. Что, даже ответки не будет? 1500 урона на масло. Нормально. Да, я тебе 9. обогнала, ха-ха. Да. На сотню. Почти. Бля, тривога. Весело. Класс. Так. Я кейс о, получив.
Такий. А. А ну зачекай, не, ти її не відкриваєш? Ты попросил ждать? Окей, давай я. Зараз. А, ты хотел этот, чтобы я... Ну ти їх будеш відкривати, да? Да, конечно, сейчас. Я зайшов на стрім. Зашел? Давай. Ща. О, я А, кланові опять? задачі тоді всі виповнив. Ну, це що погуляв, я все повиповняв. Я тоже Прикольно. почти. А теперь открываем. А, єбать, воно все, що було в кейсі дало, єбать, я думав там тільки один А, танчик дасть, або щось. а ти дивися шанс, там походу шанс 100%. Так само, як у мене ось є контейнер 5 років перемог. У мене тут теж шанс випадає на все 100% стоїть. Тут О, бустери золото этого голди, це те, що треба. 500 голди, ще вільний досвід 50к і камуфляж 14 днів преміум і аватар 5 років побід. М. А ну, ПЗ-13-4, что тут за херня? А ну, если на нем продать. А ну, я смогу его продать? А 250 голди дасть за него, если я его продам. И моя будет 2080. Ну, нахуя, хай буде. А то ж те нема там таких Чо? танчиків. Ну, Яких? ну, то есть, з тобою, вроді би, там якісь мелкі танки ще треба буде брати, як я помню, ні? В смысле? То походу не ти, да. Я тебе не зрозумів. Ну, у мене є То походу у Андрюхи мелкі танки, і я по тоді собі второго, можу. по 10 уровні, у мене ж все є. З усіх уровнів. Так, Второй? а Ні, тепер ну да. давай знаєш як? Ти. Отак от. А так? Ніхуя себе! Другий уровень, єбать. А, О, бери Т-43, погнали. ні, ну, правда, второй уровень тільки один, ну, так от. Ну чё, прикольно, кстати. Мгм. Бери. Щас, я поки догортаєш. Це ж можна десь глянути, скільки в мене вообще цих танків? А, ти казав щось там посмотреть по танкам. Да. Що ти Ну, якщо хотів цікаво. посмотреть? Та ладно, то я думав статистику глянути. Да, я уже сам лично смотрел. Без стрима. Был в ахуе Да. от количества боев. Твоїх? Твоих. Там вроде бы 7000 с чем-то. А в мене 7600. Ну, За то- сьогодні ми гуля 23 бої. Давай, бери 43 и погнали. Зараз. Я за що хотів сказати, що більше всього боїв у мене на легких і середніх танках. А, ну це я підмітив. Да. Тобто по 2000, ну на легких, на середніх, на тяжелых 1700 і на ПТСАУ 600. 540. 53. Жу-жу-жу. Ау. Да, я ось тільки нажав. Снова кривая. Поехали. Це якщо в мене 10 пустів голди, то в мене це, ну грубо кажучи, плюс 50 голди це 100 пудов. Да? Та чого? 50, 100. Если 10. Если даже поражения сами будут. Ну, будемо учитывать, що одне пораження. Це мінімум 10 или 5? Єбало тежку розмотали. Если, Понял. конечно, Т-43, подписаться. Т-43! Не вилазь, я то думаю, пуля у тежка покашляла. Там скорпіон ще вдалі.
А, то я бачу. Я тепер вже нікуди не дінусь. Там Походу теж склад гуляє. все, їбать. Мене підпалили. Хто? Я в ахуї, ВКшка, походу. А тут Ні, Скорпіон. АТ-15. Ні, нам піздець тут буде. Та все. Тікай, чуєш? Та що мені тікати? Якщо здихати, так всі. Та ні, Пиздец. що ти робиш? Тікай. Чуєш? Мене зараз 49-й догони і фугаскою. Хоче прожити трошки дольше, може почати більше. Охуєть, сому, а не пробитий, блядь. Барабан. Ага, До побачення. розумію. Я відходив, поняв, він ззаді такий з гори. М. Тобто це я був в оцепленні, а не ти. Ну, ми помінялись місцями. Єбать, це прикольний аватар. Який? Ну, це А, це? кролик той що. Да. Це А, той, що він, випав він- тобі? Да, випав колись. Я, кстати, недавно. А откуда він мене випав? Не помню. Уже не помню. ПТшку лучше. Ага. Бачина Заметил. уже пошла. Тікай. Там ВКшка уже свелась на твою жопу. Свой открывал. Та теж якийсь кейс, по-моєму, відкрив. Ну, А, скоріш за скол- все, якраз цей кейс і відкривав. Ага. Та ні, що друге. На підвал, не? Ох, то аж глаза розбігаються в кого стріляти. Головне, щоб не друге розбиралось. Скорпіон, а ну отъедь назад, скоріше всього. Або ти 49-го забери. Ти щас здохнеш просто тут, а. Не вилазь, Льоха. Тут вже безсмисленно. Там Скорпіон вдалі. От ти і Конкретно. безсмисленно. Захват сняли. Бам! Тікай. Тепер Скорпіона осталось роздамажить. Тільки не вилазь зараз під сому. Він на тебе Ні, все, він. Вилазь. Все, ти нікого не бачиш. Попробуй згори сейчас ВКшку роздамажить. Отсюда. Давай. Сому освівся на тебе. Та бачу. Не вилазь. Живий, мужик, живий. Скорпіон його об'їжджа. Зараз тобі прилетить походу від Сому. А я його ніяк не способив. Да, все, це прийом. Дві ТТшки осталось, притом. Сому ти хуй проб'єш, а ти сразу. Если я сейчас сам по себе не сдохну. А, меня спалили. Ладно. А він дуже шустрий цей сон. Він побыстрее, чем 50-100. Да? Да, ладно. Надо выкачать себе. Да, 10 це голды він. дало все-таки за поражение. И минус Да. 5000 серебра. Що ще? Конечно. Только знаешь, что я думаю сейчас взять? Че? Хуёво, что бустер 3 икса на этот не отменяется. Я хочу... Что перед самым, напевно, да. А я так хочу, чтобы небо не кончало. Не кончало на лицо. Не кончало. Ну, это не мое. Пофармить бабки. Че? Пофармить бабки. А, семерки, сейчас я Та подаю от еще. мені пауляма, ну як 450 тисяч осталось, щоб якийсь купити этот восьмерку ще одну.
Зараз в мене тут сімерку якусь хорошу виберу. Та вже щось і нічого і немає толкового. Толкового. Ладно. Ні, ну може ПТСО якесь. Я можу шестерку взяти. Ну, в мене є такий ПТСО. Картонка, я понял. Є шестерки, по-моєму. Чи сімерки. Ні, шестерки, ПТСО, там то. Су-100. М. М. Так, а чё бы не? А, так вона шестерка. Да, Я да. понял. Бой начинается. Я сюда на гору їду. Интересно, чуешь, а чем отличается супер Хелкат от обычного Хелката? Не знаю, надо бы сравнить. Надо подивитися. О, ПТСО, давай і... Я и моя точность орудия. Те... е, Перезарядка подбила. Но ХП у супер Хелката больше. Ну, Хм, нас- на Наскільки? 199. Яка акція звучить, блядь? Ну давай и тут стоять и крыть базу. Та можна. Та ні, скажи все, скільки їх там. 3, 4, 5, Раза 6. 3, 4, 5, 6, 7 у них на спавні. Всі тут, всі. Короче, давай базу захватим, бо погоду ми А, приїдемо. имеешь в виду? Ти- Я і поїхав захватувати. Ти на? Да. Я на Б тоді. Бо тут попахує На скам. проєру. Ну, ТТБ, давай захват, алё. Ты, Вася, 5 Жора. А йому по барабану, да? А, там Су-100 М1. Внизу. Да. Ох, нихуя себе, одновременно тайминг словил. Да. Ну, тільки його мені засчитали чогось. Да потому что ты вторые выстрелил, я первый. Я щас. Збив? А, чого й мене? Дай Я кермак я съебался. не пробив картон. Ебать. А Там то не справа. на це. На КД. Я дуже, ну, там 5 секунд давай. Давай, Всё. отъезжай. Да, блять, Кромвель заебал. Сука. Чтоб у него там кнопка заела. А, зараз. Ну, ще трошки. Ебать, а я почти попал нахуй. Сука, я левише на метр отстрелил. Ну ладно, тут я согласен. ПТшка. Раза 3. А, 3 там и 1 тут, походу. До побачення. Ну там на це все двоє ПТшки було. По-моєму. Да. Одна СТшка и ТТшка. И сзади еще СТшка. Если я не ошибаюсь. А так как я полный, мне очковать нехуй. Ебать. Десь ти бив котку не можна. А, вони всі тут. Зараз всіх трьох можна забрати. Смогу. Ні-ні-ні, порозворачуйся. Наводчик контужен. Ползущий. Да пиздец. Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен. Ну что? Хопа, блядь. Вказуйся на цього. Невозможно. Сейчас мне его снус снимает. Ну и ладно, хуй с ним. Мы двойную победу получили. Мгм.
Я чисто мясом отработал. На вторую степень получил. А я нічого не получив. Я А, сам внизу. 38 тысяч и 17 голды. Це куди надо? Ну, 17 голды получил. Буст. Нормально. А Нормально. 38 тысяч это что-то маловато. Я на чем-то 60 тысяч получал. А, ну надо посмотреть. Ну що там? Это на Исушке я получил. За 1500 урона. Что-то не Исушку брать. Та бери, що хочеш. Хотя хуй с ней является. Может тут тоже фатаны. Сімерка. Ебал. Хотя на ней проще массовать. Зараз. И на Ну, пробитие тоже получаешь. Ну, в свою сторону. ну да, ну в мене є цей АТ-7, звісно. Ну бери, мне вообще як-то. Может я ж могу сейчас ее качать просто. Мне надо бусты эти по голде откатать. И полляма набыть. Ну, самое основное бусты откатать. Ти ж вони ж нікуди ж не дінуться. Та ну. У мене там ще очередь велика по стрімерству є. Там завтра КС-ка, потім надо Darknest, вже не помню як там, Dungeon вроде би. Стратежка. Ну да, стратежка, там персы всякие. То посмотришь, если будет цікаво. У четвер. Ну а дальше уже либо возьду. А? За КС-ку за ДД, думаєш, можна качати? А моя так всегда виходить. Я заходжу 3-4 боя або 5 і все. Нічого собі. Так а что там? Вот эта ж неделя обновляется. За победу почти что коров это дают. А надо 5. Ну и все. Опять не знаю, куди мені їхати на цій карті. А я чуть опять не выехал, не сдох. Ух ты ж, блядь. Без сведения вообще нельзя стрелять. Бля, це і тупо я, який стріляю постійно без сведення. Не, ну чисто стрельнул и... Ёб твою ж меч. В космос полетел стрелять. Снаряд. Походу я выехал чисто пизделей получить. Я бачу. Уже, ну, 400 там- хп проебано просто. Там ЛТшкам надо помогти. Вот там. Да, без сведения опять. Ах ти ж падала, блядь, як ти мене пробиваєш? А ну ща, 3, 2, 1. Не пробив? Молодець. Молодець. Там крушитель справа. Ну отсюда його хуй вицепиш. Та там ЛТшку надо помогти. Там... давить. А, він уже тут окушитель. Та отож. Вицеляй, вицеляй, вицеляй. Я на крушитель повернуся. Да. Ну. Есть, Я, ещё. ты, бля, я сейчас сдохну, я сейчас сдохну! А, він ще не здох. Я думаю, здох уже. Да я ему тоже шатал, но я думаю, что у нас урон совместный будет настолько, что мы его до побачення скажем. Ну давай, в лоб посвай, в него все равно фугаска. Только не забывай, что с правой стороны ВКшка на горе. Давай. Добывай. Хорош. С правой стороны ВКшка спускается вниз. За трубами. За трубами видніше. Да, Ой, за цим видно. трубами? Да.
Не пробив? Ні, я не попав ще. СТ-шка справа. Та можна. Y5. Fire... Та ні, я б тому помогу. Firefly. О. Справа ВКшка. Давай. Пау. Ну, Ну, мені треба на горку заїхати, мене пиздец. бачите. Угол наводки, я понял. Не пробитие. Да. Сейчас ТБ пробитие сделаю. Со всех сторон. На ходу стрелять вообще огонь. Имба Я просто. рем. А ебать, чуешь? 5 против 2. Короче, танкуй. Либо проебай. Побыстрее. Ну я понял, ты выбрал второе. Аби тільки не ззаді. Ну, Так сзади как раз такие хуяри. Тир первый. О, бля, давай, КД. Надо. Только Ага. починив гусля. да. Так і в житті. И ты Типа- последний сдох. Да. Тільки на Тебе новий есть стоїть. шестерка? Що? Шестерка есть якась? Яка шестерка? Ну, танк шестерка якась. Да, в мене було багато є шестерок. Погнали. Я помню, в ФТ це точно должно бути. Хто що? А ти... Що там? Що там? Що там? Що Це там? должно бути. Да, є. Мені ж якраз тільки недавно давали. Ну от, я ж говорю, это должно в тебе бути. Я на ньому зіграв, по-моєму, тільки один бой. Да? Тільки одну победу. У мене фіолетовий типа 100% побед на ньому. Може не стоїть портити статистику? Стоит портить статистику. Ти знаєш, з ким ти граєш. Не. Е. А телефон на зарядку. Уже 12 часов. Та ти Ой. що? Да. У меня 49%. Метр це один. Да в мене вже телефон уже сідає слишком быстро. Скажем так, если сидеть в интернете, то раза за 2 за день надо заряжать. А в мене він вічно на зарядці. Ну, потому що я так привик, щоб він вів себе хорошо. Прям хорошо. Та ну, понял, я думал придется телефон же ж менять, я же уже сказал. А оказывается, это просто шнурок уже уебаний Там был. реально проблеми со шнурком, бо було таке, що трошки медленно не заряджав, або Не, взагалі не тут заряджав. даже не то, что медленно, не медленно, вообще типа, я його і так ялозив, і так ялозив, воно ніхуя не заряджа. Я такий, да блять, що ти думав з гніздом пиздец. Другий штекер, старий, коротенький беру, та нет, нормально, плотненько все. Бля, еле пугать целый. Ну, сейчас я говорю, Я ему орудие кританул. Ща я крикошетна. А коли ніхто мені 500 нанести, 600, то... Бля. Я откатываю. Я откатываю. Слушай, так ти хоча фуловий, я вже все. Ты уже все. Да. Давай вниз. У меня уже 5000 осталось. В объезд просто в задницу и готово М4. Вони за нами. Да похуй. О, всі троє. Сука, не надо. Моча гуляем чи що? Тиба. Да. А тепер вицеляємо. Опа! Твою ж медь, нахуй, що я натворив?
Ну, давай. Якщо ви там, блядь, живі були. Ну і похуй. Я хоча б время отыграл. Ой. Бля, да чё, я и забыл. Я ще живий остався поки що. Ого. Нічого собі. А я реально забыл, что там надо было мне кое-что по учебе сделать. Так що ти зараз будеш вчити? Да не, Щось? я сейчас этот... Пока я сдох, я сделаю это дело. Угу. Що? Скажешь, когда будет закончиться. Так уже. Чти, бля. Так там троє останніх осталось, наверное. Я ще що? Підтримку получив. Але це шкода. Молодец. Тумничка. Пали героїв. 20 тысяч получил забой на цьому этому. Если на цьому 20 тысяч, на том 30 тысяч, а ну на цьому що буде? Ще зараз О, мене це. ще бусти голди, бля. Ще... Це притом мені, короче, все, у мене 26 бустов голди, їх всі надо откатать. А, це теж є. Прикинь. Это пиздец. Да. Ну, я на цьому танки там тільки один чит поробив все равно. Я не знаю, що це я представляю вообще. А це? Чи на А? Подожди, я Чуєш? сейчас... А, у неї 15-го года, а у мене 17-го, ахаха. Так, погнали между А и Б. Погнали, да. Ну там смерть жде нас. А хуй его знает. Да-да-да. Це шестерки, так що похуй. А, ну да, тут есть у нас сушка, у них хелка. Ну, в принципе, не совсем. Там ВКшка больше нам поебу может дать. Ух, ебать. Ай, блядь. damaged. One of our tracks is damaged. Enemy armor is hit. Penetration. Я стою до последнего. We've Ах, damaged them. падла. Ну, мені вже насипали. Enemy armor is damaged. Payload, this vehicle has had it. Я вроде бы... 800... Ну, охуенный бой, я тебе скажу, охуенный. Мне таки нравится. Ай, да. Ну ляж нормально. Ча. Форейдіно. Я на ньому зіграв оце один бій. У мене 100% побід на ньому. Один бій я на ньому зіграв колись. Колись. Да. Портим статистику. Играй со мной. Да. Да, у мене є Су-100. Оцей Су, оцей. Осталось последнюю пушку выкачать. Качать уже Су-150. У мене якраз X5 на ньому є. Ти тут? Да, я тут. Голдо только что на ветер выкинул. Як я понял, не? 132, а ну ща. Підвищити ранг. Да, голду все-таки на ветер викидаю. О, так на цей на Із-5 по субероби. Та подожди. То на Із-5 у мене... Ой, не голду на вітер, а серебро, сирен. А на Із-5 у мене лежить голда, не переживай. У мене там не хватає просто 10 уровня этого доверия. У мене поки що 7 чи 8. А, так нормально. Если не забьешь, то докачаешь.
А, ти ж сустов взяв 6 левела, да? Да. Ти розумієш, що зараз происходить буде? Чо? Довге время ожидання. Ну, мене може в топ закинуть. В тебе в топ на шестерки, коли я 7 взяв. Да. Єба логіка, конечно. Та ну чуєш, мене таке тут, звісно, не часто буває, але буває, що на 2 уровня ниже закидувало. Типа десятка, дев'ятка і восьмерка. Поняв? Угу. Ні, серйозно, було таке. І не один раз. Те не було такого? Чув? А? Ага, виходь. З бою, виходь. Бери. Щось друге. Та мені тут якраз шестерки було б хорошо покачати. Ладно. Не, шестерку? Так давай тоді я шестерку возьму. Ща. Ну ладно, семерка так семерка. Та сімерки є що качати. В общем, тут є що робити. Не понял. А кто это написал? Уф. Тю, я думаю, что сообщение не приходит в чат, потому что его на модерацию кинуло. Це де? Да в этому... на стриме. Пока понял, кто написал. Так, погнали. Так, короче, понял, надо было скинуть файл на Google диск свій, отправить ссылку, а я что-то провтыкал в цей момент. Вот уже только что сделал, там за пару минут. И порядок. О, що? Нормально. Запал приутих, тому що в гуртожитку сказали, ведіть себе потише. Тому я такий тихенький. Так коли це потише. Тільки це невозможно. Правда? Ага, коли жопа горить. Ну, особливо тогда. Я собі хочу крушитель. Він мені все ніяк не падає. Крушителя хочеш? Да. Щоб... Та он качай КВ2 і буде і той самий крушитель. Я есть КВ2, вже давно. Ну от і купляй КВ2, от і крушитель. Є він у мене, я тобі можу навіть сказати, скільки в мене вже бойов на ньому. А, ну заебись. Я так понял, ты КВ2 любитель. Нет. Ну да. Ебать, тут Ну я колись не На, знаю. на. есть пробитие. Я не може ошибаюсь, но вроде мастер должен Они быть. сейчас пиздец. Я не знаю. Под горку 10 Щас скоро. по башке надают мне. Да. Блять. Ха, ты прям на горке стоишь, ебать ты молодец, конечно. Ну, забирай. Там, я, ты вообще дивишься, сзади ВКшка, алло. Ага. Да, поліз. Что-то наших повиносили там. Да, та їхніх теж, ну, ми поки що в плюсі. Да. Та я не проти этот Рамштайн увімкнути, але ж є така фішка, як авторське право, і за цього запис стріму буде беззвучним, розумієш? Я полюбляю, от я коли в КС гамив, до речі, завтра буде стрімчик по КС, ну, Counter-Strike, як кажуть. І этот, завтра я планую з музикою, але вона буде на фоні така тихенька, щоб не було такого, що авторське право, всі діла. Ну, планую завтра увімкнути.
Сьогодні не дуже. Так що вибачаю за незручності. І... Чё? 20 кусков чисто дали. За то, що я ніхуя не зробив. Так, що тут? Мені 27. І то, що я почти в топі. Почти. На третьому місці. Почти не считается. Такі ж медленні, нічого, 27 тысяч. Бля, мені 600 штук надо нахуярить. Давай вот так вот. Чуешь? Ага. Щас, поки догортаю. Давай я теж барабан візьму. А ну. А йому якраз пушку купить. 1000. Ну я ще пушку не можу купити. Ну я просто тільки пушку. Зараз подивимося. Що вона з себе представляє. Тебе ж восьмерка ж, да? Да, да. Ти такий, бля, сейчас час будем ждать. А я, если не ошибаюсь, то у нас один раз все-таки вышло дождаться. Так, стоп. Alt 2. Ой, блядь, я проебался. Надо было L2 нажимать. Alt 3, да. Ого! Нічого ся, зараз 4 глядача. Вітаю всіх, приємного перегляду. Ну, типа, я хотел включить этот бонус прокачки опыта экипажа. Ёпта, 400 пролетело, без засвета, понял? Ну, Я, спуща. блядь, это пиздец. А, ні, тут, походу, така ж сама перезарядка. Упс. Вот для мене якось подозрительно стрілять. Ну, типа, ще не було вообще ніяких там засветів ізначально. Та то, як його. Спуща, да, не бачу, хто це був. У мене теж дав на 400. А, то есть... Не, я все равно не викупаю. Ну там посередині з куща один стріляв. Так а він ж не бачив. Після того, як уїбав, засвітило, кстати. Таймінг. Всього. Йобаний в рот, ти гля, там миша. Надо її забрати. Та там вообще нам це все пройом. Я картон, ти картон. І миша. Ні, я її не пробиваю просто, викупаєш? Так, Вообще ніяк. машинку ту поцілюй. Даже в башенку. И это очень огорчает. Не, у меня еще КД 10 секунд, и нас тут задушат сейчас. 16, 15, 14, 13. Ні, мене зараз розберуть просто на запчасті. Да, так и произошло. Да, блядь. Угол наводки, нахуй. О, мыша, здорово, нахуй, 5000 урона. Але собі теж буде викачати. И хуй пробьешь, блядь. Привет. Т-30, конечно, ПТшка, оце яку я хочу. У мене ото прототип є, його надо Ну, викачувати. Т-39 у мене є. Т-39. Да, Це як? сейчас. Тяжелый танк. Типа, Може, подожди, я Т- сам... То Т-29, я за Т-30, ПТшка башенна. То, що Т- йде після этого, блядь, щас тобі А покажу. ти це який? Вона Подожди, пос... що я- От Т-30 йде якраз після прототипа.
Там 145 А. тысяч это опыта надо, чтобы открыть его. Це питання тут. Ну да. У мене Ну, просто цей скидка висить, як я не бачу по своєму поняв. ага. У мене є Писюк с полляма свободного опыта. Давай, все, прекращай. скидки по Знаешь что, 25%. давай, бери пятый. І на 7 уровень є 50% скидка одна. Я понял. Алексей Сергеевич. Що ти поняв? Мене Что в тебе там этот... До хрена свободного опыта, еще и со скидками всякими. Так в мене там тільки по одній скидки і 7 уровня. По 10. Всего лишь по одній скидки. По одни скидки. Да. Ще, може колись потрачу. Бля, опять ты забыл я завязать. Я що? Слухай, куди поїдемо? Справа? Я на Возле? Д. А, ти сразу на Д? Да. Та я на Д і уїду, наверное. Як в тобі твою мій сторону. скін, кстати? Який скін? На СЕ-3. Я ще не бачу. Ми ж далеко за... Тільки не весь друг другу. Ух, в жопу прилетіло. Мощно. Ах ты ж сука. Саме закрута падла. Ой, ти Забирайте вгадав його. пісню. О, у мене тут теж весело. Батню барабан. Кого? О, 40Т. Вари. Ну да. Все, пососало, короче. А, ми з тобою, оказується, ще й в топі. Ти там дивися, стежка тебе обходить. Та тут так. Бачато той. Двох вистрілів. Я бачу він шотний, але я його не пробив, йому гусеницю злетить. І тут два сразу на мене. Три сразу. О. О, спасайте. Все. Прикольно. Ну, його ж недавно давали за івент цейський. Та пиздец. Я і меткость. Ох, там месиво происходит. Та там замість мене. Ну мені як-то нравится цей скін. Ну, да. Вони теж. За івент, согласен, да. Ну прикольний. А недавно. Я ще не Оце якщо б поставлю. надписі ще не було, вообще кайф було б. Кого? Надписі. Ну хто знає, тоді нормально. Ті запіздять все-таки. Кого? Правда, ХП не так дохуя. Ще. А що є 5? Говорю, ХП, правда, не так до хрена. Та Бля, ні, надо було тобі теж надо його шукати. вицелювати. Вицелювати надо. Крутить. Не розмінювай ХП. Він головий. Він щас ти розбирає, то він не справиться. Він не зможе. Так що вся на тобі надежда. Та піздець. Це прийом конкретний. Та чого? Може бути не проб'є, хоча б раз. Та прийом. Я його ніде нормально не пробиваю. Каже, що броня не пробита. А в мене він свободно прошиває. Ну сука.
Ну, ладно, я не хочу на это смотреть. Ща, все, вынес. М, Сука. Вот Это было легко, ожидаемо. но Шо? ощутима разница в толщине брони. Ну да. Давай ще раз. Щось погано. Не, я надеялся услышать щось погане без лишніх звуків. Які там на фоні були, Льоха. Які? Журчання живота. У мене на Киви 2 даже мастер один есть. Ти КВ-2 6, да? На КВ 2. Ну, Один КВ-2 есть. 6 левел или який? Да, Бери! да. КВ 2? Давай. Ты уверен? А я на этом буду. На У Пантере. мене на КВ 2 303 боя. А як ошибка звучить. Давай, не И тяни время. 52% побед. Ти можеш Та брати все, ні. що угодно від 6 до 5 левела. От що? От 8 до 5 левела. От 8 до 5. Зараз. О, оце я хочу викачати поки що. ПТшка. М. Добро. Та я хочу цю ветку викачати, бо тут, коротше, зайшла мені. Тут із 7 уровня там барабан Угу. і з дозарядкою. Там, Подожди. коротше, типа, Барабан. последній снаряд в барабані грузиться довше від усіх. Типа, як це, типа запасний снаряд, а так. Якось так. Ну там сам можеш глянути в описанні. Типа понял, но нихуя не понял. Ну, зараз то так після боя. Гайдеш. Ти шестерку ж вибрав, да? Да, звісно. Щось довго. 30 секунд уже. Слушай, катки в КС 2 минути чекаються. Ну, може, нетерпимость уже есть уже. Ой, Зачувствовать. ой, нетерпимость, слушай. Да, да. Сказав це Нетерпимость я. це коли кекса давно не було, ото нетерпимость. Не сип соль на рану. Отож. Жестоко. Аж плакати Кстати, захотілося. этот, что-то... Ти мені недавно в ТикТокі відос один скидав з ігрушкою якоюсь там, блядь, що вона безплатно роздається. Це вона Да. якесь на определенне время дається і поіграти, или там її Не, можна не, забрати вона зараз? забрать навсегда до 13 числа. До 13-го, да? Следующего месяца, да. Можешь мне отдельно написать в этот название Название. її, да? Сейчас я її в стімі пошукаю, подожди. Тільки це, як загрузиться бой, скажи мені, Да, щоб да, да, я... да. Ты мне можешь даже в диске сейчас название кинуть, я сейчас перейду и Та это. я, подожди, ще поки найду. О, бля. Ще этот целый сборник игр. Та в мене тут 471 ігра. Ты, блядь, вообще охуел? Ты в них хоть гуляешь? Не, да так пыляться. Да. Да я знаю тебя. Вот так и кажу. Ні в що гулять. Нещасний чоловік. Сука. Конечно, бля. Ну так, 90% це безплатно все. Начало 90%. загрузки. Мгм. Тут, я тобі скажу таку шнягу. Мене, этот, пытаются заинтересовать игрой Альбион. Може, Я колись пробував. Ну, мені не понравилось. ну а я попробую. Мені не понравилось. Я попробував, мені не понравилось. Ну, це все, що я можу сказати. Все. Я не хочу не гуляти.
Та де ж вона? У Да. неї такі требування, що вообще для мого нинішнього компа вообще. Чого? Серйозно? Не страшно. Альбіо. Ебать моя подлагала. Уже в бой? Да, бой. Так що ти мовчиш? Так я... Нет, я сказал, что загрузка пошла. Ти не сказав, я не Казав, чув. Леха, можно запись пересмотреть. Ну і там туди там здохне сам там в одиночестві, я до тебе не буду їхати. Я писю. А, ну так тим более, тобі вже там от вже тебе розбирають. Сука! Там зразу, на четверых. Ну, хоть системные требования посмотрел. Игрушки. Ух ты, летаешь, конечно, быстро. Слушай, я щось не понимаю, це якесь прям ПТшки чи що? Нет, це прокачувано. А по якій ветці, що то я не понял? Сейчас я не помню вже. Ну вона не так давно, кстати, появилась. Так що не удивительно, що ти її не знаєш. Тобто, Ну, почти не считается, там я поогризався трохи. Ти мені? Не. Це чатику. Сейчас. Так. Ти хотів знати, що це за... Ти що, здох? Да? Быстро ти. Ну, Ну я быстрее. конечно. Да, игрушка. В общем, оцей танк, що я гуляв, це збірна Європи. Це сол. Саме последнє ці. А, подожди, так моя ця ветка открыта, моя тут стерва 74 открыта. Бля, я и не... А, моя ж тут Леон, ёпт. Все, я понял, что это за ветка. Ебать, я понял, что это за ветка, нахуй. Тут Да, же що ці очень. ПТшки збашені у того СВЦМ. То, що нас Ну їбуть, що да, хуй це проп'єш. резервний снаряд тут, я поняв. Оце посчитай. Та подожди, я оце тепер думаю, може у цю ветку ПТшок пооткрити. Яку? Подожди. Ну, це ж зборний нас. Ні, ну да, вроде бы зборний нас, или чо? Хто тут? Или це шведи, блядь. Так давай вместе качать их, хули. Я же вот якраз уже шестерку Та качаю. мене закриті вони, алло. То Чего? надо буде на мені аж починати із 5-го левела. Так пятерку ты, в принципе, быстро пройдешь. Я її быстро прошел, правда. Трошки свободки потратив, бо вона мені достала вже пятерка. Там пробиття, ну... 160, ну це не серйозно. Ну це шестерка, перша пушка 160, потім 200, потім 300. Ну В принципі. тракториста. Сейчас гляну ту игрушку, подожди. Да, давай, шукай. Сейчас. Да сейчас быстренько, подожди. Я попытаюсь Ты хотя будто бы. бы гандон хочешь быстро надеть. И не получается. Ну, я що винуватий, що у мене, знаєш, як щось таке є, типа колекціонера, щось типа такого. Частичка. Не, это вообще нормальная тема. Ты мне название кинь, сейчас ДС. Я чекну его. Щас, я шукаю. Ох ты Шукаю. шокун, бля. Та ну, тут попробуй ще все передивися. Добре, зараз. 10 минут. Удалить вообще, Зараз. Примитив, даунпит. Чё? Так, это чё? Ще ж змінили трохи чатик. Як вона работає, принцип роботи.
машина. Лоха. Да, зараз. Коротше, тут цього дуже багато, я десь Давай пізніше ти мені в Діскорді кинеш названня. Ні, ти не мені сказав, так що зараз. Тоді ускорься. Я ускоряюсь, я вже шукаю. По названию, подожди. Мгм. Ага. Приплема. Надо буде поставити модуля на них. Усі. На двох вроде бы стоїть два. О, знайшов. Зараз ти кинув зі скороті. Угу. Ну, хто знає, тут вроді ніде не пишеться, що вона безплатна 13 числа, ну. В інтернеті казали, що безплатно. А то може хай спеціально. Та ні, ну чо, типа, типа, є же ж така тема, що типа, некоторі Де? безплатні ігри. Льоха, скидай. Скидаю. Типа, спочатку були безплатні, а потім платні стали, або наоборот. Так що, Nivea Here Expansion The Friendship. Да, что-то такое название я помню. Было сказано в этом. И так, крамниця. Завтра кейсик буде. да, Знаешь, там, что я подумал? Что как бы ты ж понимаешь, что цена от кейса, ой, цена кейса зависит от того, от его ж количества, правильно? ну, да. Вот. И типа, хотя я что-то уверен в том, що не буде повишення ценників. Буде? Думаєш, буде? Я думаю, що не буде. Чому? А потому що так як вони зробили, що кожну неділю кожен може отримати кейс, М, то вони це не прируть. Ну, типа, і це вже буде далі. Ну, хто знає, хто знає. Ну, якщо вони таке вже допустили, то все, це пиздець. Зато є стабільний доход тепер від цього. Но це, я чувствую, це ненадовго, це закриється ця тема. Но і ценники не возрастуть сразу. Вони возрастуть, возможно, через місяць. Так уже, в принципі, місяць пройшов після того, Не, як ми после того, як закриється ця херня. Поняв? Не знаю. Ну, все одно вони в мене зараз поки що лежать на місці. А тут, слухай, тут аж в описанні є. Отримайте безкоштовно до 13 жовтень, і вона залишиться з вами назавжди. Кличте друга, грайте онлайн, вирішуйте головоломки і Тут в описанні ігри, блядь, написано Льоха. І ти кажеш, блядь, мене тут не написано. Написано, Льоха. Ну, я не гляну. Я гляну, що вона безплатно, можна забрати і забрати. Ну, І я каз... добавив до себе в бібліотеку, спасибо. А Так, а чому може тепер якось і зіграти? Кстати, що там вона по требуванням? в мене все подійде. Я тебе зрозумів. Воно, короче, требування менше, ніж Відьмак. Так що, думаю, тебе це должно успокоїти. Ну да. Ну то, що Відьмак зараз в мене не працює, то факт. Ну як, воно там FPS 10, якщо навіть не менше. 5. На самих мінімалках? Да? Зараз. Ебать, я як вспоминаю, со старым железом Ведьмака 3 запускать с мылом, блять. Не, ну, то есть, І це то після цього поправлення. короче, я тобі скажу так, я викрутив максимально разрешение на минимум. Именно разрешение, не качество графики, а разрешение. Потом качество графики на среднем стояло.
як-небудь і грав. Угу. А Ну. потім як апгрейднув железо, і в мене на ультрах відьмачок пішов. Ну, зараз там взагалі не гулять, так що пришлось забросить поки що. Понял. Ну і ладно, зато время пройде і ще з більшим апетитом буду гуляти. Тільки вже не на ноуті. Ага. Ти дивись, щоб вас там не об'їхали. Та я сам об'їхав. Там это, с правой стороны есть ПТшка. Правильно, бать. О, обратил внимание наконец-то. Получаю. Давай ніхто й не поїхали сюди. Всі на ту сторону. Баррикад. Це зараз. Ёпта, ВКшка тут. Ну що, хто кого? А в нього теж. Помагай. Ну, я только його задницю побачив. Якщо він зараз виїде на горку, тоді строгану на його. Ну, давай. Тобі он підсаблюють РЛВ. Бля. Майже. Я шут не мост. Ти умер як герой. Да. Моё! Моё! Хоча б последнього собі забрав. Ти ж бачиш, який я наглий ПТшку. Пошла нахуй, сука. Це моє. А що, це виглядало прикольно в відосиком в TikTok. Ідея? Ідея. Возьму на заметку. Да. Тільки це ж озвучку ще надо десь достать, придумати. Та не обяз. Ладно, сейчас я поставлю бустеры, наверное. Бустер досвіду. Тому що щось довго воно качається. Це шестерка. Уже хочу поставити пушку і качати далі вже сімерки. Понимаю. Да. Та якраз прямо аккаунт світиться 21 день. Так що зараз быстренько потім пройду. Не, було б ще хорошо, якщо був би X5. Было бы хорошо, если бы я сейчас полляма набыл. Ну, на шестерках це довго буде. На 8 уровнях, на прямых там по 50 тысяч нормально. Ну, це если не учитывать знаки классности и мастера. За мастера, конечно же, більше всего платить. Короче, в основном добавлять знаки классности, да? Да. Угу. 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 А я вот все думаю, блядь, если уровень, то на прем-танке этого... Ну, то, что у меня сейчас 15 стоит. Угу. Качается за серебро. А вопрос тоді следующий. Схуяли в мене 15 уровень, если я на цьому танке серебро не влажував в оцю прокачку. Який 15 уровень, подожди. Який Ну, 15? именно на цьому АС-4 Сентіал британському у цьому премії 6 левела. Ну, типа 15 левел про этого... Блядь, як ти...
Уровень танка, короче, пускай так буде. 15 уровень. Не Мгм. понял. Уровень 15. Да, сейчас будешь загружаться, а в списке побачишь. А, я понял, я понял. Там ж то, типа, щось там добавляли з якимось обновлення, типа уровень там, да, серебро, открывать. Ну такое. Типа Ну, да воно ні на так, що там не влияє. статистика вроде бы пишется чисто и все. Ну да. Нахуй не нужно. Ты знаешь, это самое... Не, ну я понимаю в КС стат-трек на скине. Количество киллов считать. Ну да. Это прикольно. А и тут, ну нахуя? Нахуя, Оля? Я не знаю. Так вот, это если серебро уже никуда девать. Та як нікуди є, куди. Ну, Це типу. якщо б уже усі ветки вкачані були, тогда б да. Ебать, я щось не понял. 3 минути поиск боя. Ти точно шестерку вибрала? У мене шестерка. Угу. А в тебе шестерка. Шестерка. И сука, что-то долго шука. Хотя, если так глянуть, очередь 26 человек, блядь, ну, угу. Ну на перших, на шому уровні взагалі один чоловік. Не, ну чого, наоборот, я замітив, що менше 7-го уровня, що вони якось довше шукаються, ніж на десятках. На десятках там буквально 10 секунд і вже в бою. Ну, естественно, потому что большинство же уже ж выкачалось. Ага. Но на девятке, гля, вообще 11 нахуй. Там либо ты с восьмерками бодаешься, но в топе, либо ты с десятками в основном бодаешься. Ну да. Но вот и сразу назреваю вопрос. Каким образом качаться на первых уровнях? Ебать, нихуя себе. 4 минути поиска. Это Нормально. пиздец. Ще й в топі. Нормально. Зараз розкидаємо їх. Так я к чему веду? Что, типа, на первых уровнях, если там максимальная очередь достигает до 2 человек, який нахуй бой може бути? Як там качаться на первых уровнях? Не знаю. З Та хіба ботами. що отталкуватися від того, що возможно якісь там бусти будуть і ізначально дадуть этот свободний опит, Ну, щоб це скіпнути правда. цей момент. Enemy armor is Ну, damaged. або з ботами. З ботами. Якими ботами, Льоха? Це не КСК, в якої боти можна. Enemy armor is damaged. Ну чого ж, тут аж є ж перший Що? бой з ботами. Хіба, Чи вже немає? хіба, а Чи вже був убрали? вообще, вообще був. Льоха, був По-моєму, хіба? да. Якісь обучення ж воді міняли. Вже не таке, як раніше. А хіба ні? Да, вроді би Didn't таке. even scratch them. А раніше ж там я от. We didn't Та penetrate ти their armor. заїбав. Це не за тебе, Льоха. We've damaged them. Щоб ти піщу надпав. We've damaged Я them. вже розказувати перехотів. А я чуєш, я тільки зараз замітив, яка тут на краї віді гора, з якої тим іде здоровенна. Тільки зараз замітив на цій карті. З якою що? Ота гора в тій стороні. М. Здорова, здорова така. Судя по всему, час через будуть давити в ліпанки. Ты обрати, пожалуйста, внимание на то, что происходит в тебе с правой стороны. Ну, так я ж і перекатився, що.
Єбать там як это, голубі носили. На той корабль бідний. Я такий. Опа, привіт. Enemy armor is Блять, hit. чуть не здох. Виглянув на секундочку. Такий блять. О! We've had it. Everybody out. Рикошет. Де тут ось тяжик? Та ти, я ж йому і рикошет їбав. Що за об'єкт 244? Это хто нахуй? А, Не знаю, це це китаєць, походу. Наверно. О, так, надо попадать. Ты стреляешь, как я, точно моя школа. На, нахуй. 2. И третий там баб сейчас стоит. О! О, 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 о. Ща ты прилетить. На. І ще ось сейчас. 3, 2, 1. Угу. 3, 2, 1. Думаєш, у них є шанси? Нет, Ні, там вообще нет. Там Вовы всі, думаю, нет. Шкода вообще картонка стоит. Вольверан, ну блядь, ну что Вольверан сделает против дохуя танков? Next танк. М? Next Чё? танк. Следующий танк. А, ебать. Погнали. Как раз я затащу этот ПЗ-34. Мгм. А цей танк видавали за 10 днів просто зайти в ігру. Ото частями, понял. Пиздец. Так Нормально. же, так же само, як Т-34 екранірований є у тебе. Т-34 екран. Був когда-то, я його продав. Це, блядь, це повністю то ще хуй зна коли ми ще на БТшках ганяли, ото БТ-2, БТ, таке ото. Да, він коли в кінці того кода. Так, ми вже так недавненько там. Тоді його розбивали. Ну, поворотом башні в нього проблем нема. Припоминається, що він картон, блядь. Таке ще, що я сейчас понял, комп танки запустив. Ну, іменно оці здорові. Потому що я помню, що я на Т-34... Ну, ой, на ПЗ-34 грав вже. Ёб твою медь, нахуй. Це що було? Це я вийшов пізди получив. Я тоже. Жесть не было. О, там ще і леопард є. Да. Ти мене вірус не пробивай. Ти там головне живий. Куда? Ой, снаряд подув. Если я сейчас вийду Пропав. тут назад, то мене уб'ють. Ні, сиди там. Мене уб'ють. Если я там буду дальше сидеть. Это мы сейчас и съебаю. А я не можу виїхати, тому що мене це ще буде розбирати. І мене вже розбирає. Їду до тебе. Та вже поздно. Єбать, я ще вбив когось. У-у-у. 31 хп. У-у-у. Нормально. Пиздець мені. Ну, вона якось странна До виглядає. побачення. Цей танчик. Чё, мне нравится. Я Мгм. одновременно блядь, вот контролю, сука. Опа. А хуй ты Тебе вгадал, я тут. хуй вылезу, блядь. Ні, не Давай, вилазь, не Фаермен, вилазь, блядь. забери, не вилазь.
Та понятне діло, я ще ЛТшки спів. Опа. Оце командна ігра, блядь. Оце командна Ага. ігра, нахуй. Тільки щас ти сольєшся. Я щас на це. Точку захвачу. Там ТТшка на. А щоб ми швидше захватили. Тут КВ 2. Не з фугоскою так що. Та й не дожив до мого приїзду. Це гори даже. Ёбаный в рот. Хай, короче, точку захватывает, сейчас заточу. За точкой. Ух, ебать повезло. Не, сейчас пролетит. Не, ну я нахуй. Я лучше откачусь. Это понимаешь, кто не рискує, то и не п'є. Та він фугу куди? Ура! Ура! Зато живий остався більше награди получиш, а не просто за. Там може я ще й бабла дохуя получу, а? Давай, Не, такие 100 ну кусков как ты? нахуй. Это ты уровень вряд ли там. 20 не Ебать, было. я, короче, получил медальку интересненькую. Лех их... Чё, блять? Короче, знищити 2 танка противника в одном бою, управляя средним танком. А, блять, так себе награда. 3 степень, А. первый бой, кстати. Чудовий бій назвали. А мене колись получав таке, да? Колись получав І... таке. А по богу, короче, 15 кусков. У мене 30-ка. 30-ка? Да. Я в ахуе. За вторая степень у мене. А, Ніфіга. кстати, я получил сегодня последний кейс. Ну, Кил. який. Этот, опыт экипажа дали. А, нормально. Да таке, херня. Че я тебе предложу? А я предложу... Вот так вот. Шестерка? М? Шестерка есть. Да, шестерка. Неужели? Up and at 'em, lads. Бля, херня. Чего я тут не хватает? Я не помню, что ты эту скрин скидывал. А, его ж тут видно, тю. Enemy armor is damaged. Пиздец! Сейчас осталось Блядь. на гуслю поставить. На. Enemy armor destroyed. О, вообще, бля. Молодец. Да, я понял. Penetration. We're mobilized. We've damaged them. Що подаєш? Вали его, вали.
Бери базу, а я пойду этот КВ дрочить. Penetration. Просто Damage them. зараз я прикрию. Зараз. Enemy armor is hit. Це я тобі сказав. Enemy vehicle destroyed. Спасибо. Там Я Т-25-2 наверху. Да. We didn't penetrate their armor. А він спить, походу. Ні. А ні, не спить, ніхуя. Я тискаю, був охуєнний бой. Да? Турбослів тільки не у вас. Вторая степень. Підтримка. И 25 тысяч. 22. Так що на 6 уровнях особо не пофармиш. Опа, что-то... Какийсь видосик пошел. Тебе? Угу. Да, я зайду. Цікаво. Сразу реклама танка. 2000 голды предлагают. Ага, Или понял. це легендарний камуфляж на С3. Да пошли не нахуй. Тратить 2000 чисто ради якогось, блядь, легендарного камуфляжа. Перебьются. Я он на легендарный получил. В смысле? Ну типа только что этот. А. Давай я там и камуфляжи туда насобиралось. Некоторых. Пару штук. Даже на І7 якийсь івент був. Дали мені. Чи з кейса я просто випав. А в мене І7 це ж. Короче, качать його і качать. Це. И Через сёмый? 10 годів. Да. В смысле качать его и качать? Ну да. Что он стоковый? Що? Сток или чё? Ні, І7 це ж десятка. Ну, Ну, а в мене ще даже 8 немає. Тут бойової ветки. не понял. Ну, в тебе другие просто эти Let's ветки, get так? this show on the road. 10-го, Ладно, як я ну, помню. дело Да есть, есть французы прокачанные, як я помню. Да, По СТ-шкам. Ну и Да. ЛТ-шкам. да. И не только. Американцы тоже вроде бы в тебе открыты. Да. Я кажу за те, що в мене є камуфляж на нього. Так, Це як а я легендарний. от нього ніяк не збавиться. можна. Допустим, на осколки обменять. Можна. Но я ж викачу вже все, ж по-любому. Зачем Ну. мені продавати? Кто знает, кто знает. Опа. Penetration. Enemy armor is hit. Він мене не пробиває. Просто я його. Ну, фугасом. Нормально. Enemy armor is damaged. Penetration. Так себе размер. Камуфляж Enemy лучше vehicle танцем. destroyed. Еба, тебя там сейчас задушат, наверное, да? Или нихуя?
Та ми тут кружимось, ми не можемо не попасти, то що я низький. Кружится, вертится, шапка в лоб. От і дивись, Ебать, подивись надо со на сторони. видео заснять. Enemy vehicle destroyed. І таке буває. Прикольно, наблюдать было за всем. Ой-ой-ой. Ну, ВКшка. Та зараз розберуть, куди ти. Penetration. Enemy armor is damaged. Це пахне победою. That one didn't go А through. мені... Нет. Frag hit. Enemy armor is damaged. Сейчас меня доберут. Bail out. This vehicle has had it. Ну, я старався. Та вони всі фуворуться. Не должны. Ну, просто я не пробиваю його. А ну, борт, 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 борт! Хорош. Так. Інтересно, а можна? А може я ще раз подивлюсь на це. Як кружились в танці, так сказати. Ну це треба промотати тобі буде. Я там що його промотувати. Я просто не пойму, як назад промотувати. Ну це не на стрімі. Це там віддільно відео сохраняється і його промотувати. А чого тут немає реплею? Потому є. що... А, в ігрі? Ага. Єсть. Є, а то просто я не дождався, понял. Так воно появилось. Не понял, куда воно делось. А рів реально проявляє. Его же нельзя ж создать? Enemy vehicle destroyed. Есть свободная камера. Ебать, я возможно даже могу заснять, як ти кружився. А ну ща, подожди. Стоп. Ну, и А я... як я назад откатать? Реплей. Алло. Давай, реплей заново. Интересно поугарать. Возможно же переключаться между танками, да? Enemy armor is hit. Свободная камера. Вроде бы. Почему она такая медленная, цикам? Penetration. Чё Ну, тут я пишешь? согласен, что она медленно пиздец. Да. Enemy armor destroyed. Так, я пока что на паузу поставил. Лечу. Пиздец. Я, кстати, первый раз в Блице вот реплей смотрю. Та я колись дивився, теж якийсь прикольний був, тільки якщо б можна було їх ще сохранять. Ну, Я почти долетел. то чого він такий медленний? Ну, кошмар. О, тут я з нею вцепився вже. А, ты смотришь? Угу. Він мене в лоб не пробивав. Ну, він почав фугасами стріляти. Там по 10 вообще. Почти нічого мені не наносив. Bail out. This Вот так вот.
Алло. Да, да, я вже грузиться. Я уже закончил. Я тоже. Ну, бой. В смысле? Ты нагулявся? Не, я Ну, вот. бой. Бой. Ох, завтра мені на роботі, завтра пізда буде. Не виспаний буду. Что ты говоришь? Не виспаний буду. Бля, я и хочу ж быстрей танчик. Ой. Так давай спать лягать. Танк хочу Який? купить. Якийсь із Франців. А надо для цього 2,5. А в мене зараз 2200. Так це не багато ж. Ну, типа, небагато. Let's go. Не, ну серйозно, це не багато. Года не на низьких уровнях, блядь. Ну, все прийде. Угу. Раз. Enemy armor is damaged. Зараз. Збоку. We've damaged them. І куди снаряд полетів? Воздух. Enemy armor is hit. Ебать, щоб я і так промозив. Penetration. Ха-ха. Так ось цей. Enemy armor is damaged. Gotcha. Там у нас в другу сторону разнесли вроде, не? Так, да, є. Тут это 1390, чисел, он 75. Довго він не дожив. М. Не хочеш базу взяти? М, Там та тут ТТшки, Льоха. я бачу. Ну Ну, так. дай своїм помогти, бо щось їх мало. Мало? Леха, 6. Мало? Бачиш, Я понимаю, мы на захвате будем стоять и Ті отстреливаться. гранату винести, виник, як у мене їде. Ну окей, вынось. Того. Давай. Ебать, я понял. Точность, як у снайпера. Да. То не я, то рандом підсипав А, мене. я ты не хвастался, у меня ж этот снайпер элит 4. В стімі. Да, Прикольно. купляв. Прикольно. По акції. Угу. Думаю, Я стримить її, но то потом, як-небудь. Як большинство этих проектів позакриваю. М. Та я в нього ж третій коли згуляв. Може года пройшли. Коли я останній раз гуляв. Ой, третій, вибач. Снайпер Elite 3. Там... Це ж
в третьей части там этот... Опа, примчик. В третьей части там же ж этот, типа, британец, все херня, оверлорд, ля-ля. Я вже не помню, чесно. А в все, я помню уже. Да, третій, сирен. Четвертий це уже там, це недавно вишедший, считай. Ну як недавно, год-два назад. Так, я ж не упав. Конечно, конечно. Let's get this show on the road. 20 плюс 10, 30, 10 боев и танчик купленный. 20? Ну типа Ну, прям уже плюс ну. 10 к добавля. Ти решив катиться? Да хрен его знает. Я думаю, всі приїхали через ліву сторону. Да я Успокой. уже це понял. Тут я и бездумал. Угу. А ти... Два, три. Зараз. Не тікайте. Ты задницу им понапихивать хочешь. Да. Там вообще-то в тебе справа Су-100 Y и Бастон. Тут щось таке саме, як і я. Да. О, ні. Больше надо напрягает Су-100 Y. Damage them. цю- Вот, Enemy armor is damaged. Ебать ты быстрый. да. Та там сусто ігри більше всього. Enemy vehicle Я destroyed. якраз роздоможу. Enemy armor is damaged. Critical hit. Ах ты ебать писюн. 300 вынес. Я тебе не чую. Именно 300 въебал. Frag hit. Хто? Оцей ПТшка, блядь. Gotcha. Оце що я на них? Конечно. Да, 300 въебало. Ну да. Следующая пушка последняя. На 300 бьет. Critical hit. Enemy armor is hit. Да, блядь, чувак, съебись со своей пушкой. Penetration. Там кто-то еще, походу. А, у него КД таки? Не, там кто-то еще. This vehicle is headed. А вот и видно было ПТшка барабанна нахуй. Я тебе скажу, блядь, это победа нахуй. Да, хуже. Что-то слишком вони так усердно ебашат. Наш. И победа по-любому. Я вже почти викачав цю пушку. Тут 14 надо, має 12 тисяч. Опиту. І ще 30 тисяч, і я сімерку відкрию. Ну в тебе ж є свободний опыт, ти можеш це зробити. Да. Ну, в принципе, мне эта ПТшка нравится, и на ней могу еще погулять. А там ХПшная СТшка. І ПТ. Ну Ти ще ПТшка, дивишся? конечно. А, ну да. Я вже вийшов. Мені просто цей танчик зайшов, на який я грав. Преміум, не понял. Победа. Мені інтересно, скільки я за цей бой получу. Він реально так швидко залетів.
1000 урона, 5 повреждений, вторая степень. И что там? 40 тысяч. Нормально. Охуенно, я бы сказал. Мгм. 1000 урона, 40 тысяч сюда. Хорошо, грубо говоря. Но все равно 30 тысяч, правильно я все сказал. 10 боев. Це если грубо, а так меньше выйдет. О! Та бля. Та не то на. Мгм. Та то не тобі. Мгм. А то що то кліпси трохи. Та надо, Тут бой. короче, вигрузить старий стрім. Один. Мгм. Який думав буду редактувати трохи. Мгм. В Так і итоге, во время боя це робиш. да, сейчас. Да, думал этот, да. Там просто еще надо будет загружать. Поставлю на ночего. Мгм. А пока типа бой хотя бы загрузить. Ну, выгрузить. Той, що у мене вже на компі є. Мгм. Enemy armor is damaged. We've damaged them. Слушай, ти Ігор Enemy дивись. armor is damaged. М? Penetration. А. Зараз допоможу. Enemy armor У is мене hit. інтернет пропадає. Сейчас здохну. Enemy armor is Ще damaged. на... Живи, Не, я сам. Done. Тупо один Добре. на один. Забикував нахуй, отпіздів, ебать. А тепер я більше не проти нікого не пойду. Я отпізжений валяюся на кроватці. З двома ногами. Та мене все одно підбирав, я все одно тебе не успів би. Сейчас мене, походу, цей пісок може забрати. Didn't even scratch them. Да. От сука мені везе, блядь, на цю тему. Везе піздець. Ну і Мгм. ладно. Це дає мені повод продовжити те, чим я займався. А тут. Скажешь, когда бой закончится. Угу. Ау. Ох, я все понажимав. Щас я його. Або він мене. А тащу, траля-ля.
Ні, він мене. Ріндін-дон. Ух. Так, а ти живий остався, як це він тебе? Ну, Якщо ти Що? його. ну я його. Ну от, ти його. Да. Що це АТ-15? Ну. Ну. І до стіночки розвернувся такий. І так нормально. А хулі. Тю, воно, блядь, почти загрузилось. Ти ж представ, скільки ти там зараз дамага намахлав, ти ще й поджог. Збієння. Ту. Ти це бачив? Да-да-да. Ти це... Избиение инвалида называется. Так все і запишемо. Прикинь. Ну, видео оказалось настолько маленьким, что оно уже так быстро загрузилось. Да Это там, нормально. там же ж техническая проблема была с этим стримом. М. А хто мені мінус поставив? Подожди. А хуй его знает. Сейчас 777. подивимся. А, це із противоположної команди, а цей, що був на Т-15 там. Поплакав, наверное. И скільки ти серебра витащив? Ой, я не глянув, щас гляну. Цього боя я витягнув 36 тисяч. Я тоже 36. Це мало. Только я намаслал урона хуйню. А, ти ж дивись, еще учитывая, я 36 получил с премиумом, який я с боевого пропуска только что. Давай, танчик. Щас я цей А ты пушку поставив. получил 36 чисто за то, что так постарался. Мгм. Еще 200 тысяч осталось. Я тебе не чув. 200 тысяч осталось, говорю. Нормально. И нога занемела. Сейчас в ноге белый шум. А в мене кіт на ногах спить, ти, конечно. Як думаєш, які в мене зараз ноги? Таке ж Живи. саме. Да, вот тоже понимаю. Только без кота. Эх, котик. Та знаю. Буде квартира, буде котик, мабуть. Або ні. Або я сам буду котиком. Мгм. А вдруг появится хозяйка и буду мурлыкать ей каждый вечер. Так ти ж одіж була. А, точно, ти ж не в курсах, уже нема. А, ну буває таке. Я вже скільки от так. І нормально. Тому есть уважительные причины. Отрискаю так. То, что так произошло. О. Таке буває. Люди сходяться, люди розходяться. Да, вот так. Нічого собі. Опять пятиминутный поиск Мгм. игры, бля. Я покажу в TikTok пішов. Ах, Тільки в мене шо? я О, всё, насидівся, тут а уже він этот, випадає з уха. Ага, быстро. только накаркал, бля. Тільки ми в мінусі топі. Ой, бля. Точно. Мы не в топе, мы в проебе. Time to roll out.
13.75, ВКшки у ті. А чого ти не переїхав на этот, на оту возвышенность? А ти не приїдеш, там щас насиплять. Любого. Я имел в Да? виду ты на возвышенность. На яку? То, что возле базы. У нас. А, ну я по привычке сюда приїхав. Я якраз пушку поставив хорошу. А ніхто... Чого? А чё У там? мене щось мишка погано слухається. Йо, Пропадає. Да, в мене щось пропадає. We've Чи torched інтернет. them. We've damaged them. Enemy armor is damaged. Живий. А, це не ти. We didn't even scratch them. Зараз держи на там 350. те справа розносить. Я бачу. Накину. The commander's injured. He can't focus. That one didn't go through. Enemy vehicle destroyed. Блять, тупо повезло до 4 хп. Ну, я тебе скажу так, что-то экспресс-бой, блять. Ну да. То Ну, і то добре. двух я точно знаю, де вони. Один під нами, другий по прямой. На Ага. спавні. Тільки я мене щас заберуть, наверное. Тільки тебе, да. І тебе теж. Да. Сейчас 3, 2, 1. Ебать, я ще выжил. Это что-то феноменально, да. Что снял? Хорош. Ща там. Опа. Шкода с моей помогой. Там ВЗ Блейз. Да. Ну це бачу. А, тебе сняли? Да. Печально. Ха, Enemy armor не is ждал, да? damaged. Ну, тебе не на жарко. Покажу. А? 160 урона, це ж так мало. Enemy armor is damaged. Я настолько привик гулять на 7-8 уровнях, що це Enemy вже armor було is hit. такий випадок. Победа. 1300 урона и 1100 вроде бы с моей помощью. Я должен Давай. сейчас 40-50к получить. Давай. Я получу 14 всего. Ебать, ще й поддержку получил. Та я щось вообще слабо. 50к, як я і казав. М. Аж странно. Если таких по 50к, так ще 4 боя і заебок. Ну да. Я ти казав, що за 2 часов будеш, а вже 2 часа ось без 10. Без 15. Ну, без 10, без 10. Та казав, що до 2. Но если 4 боя осталось, хуль тут не дотерпіть. Move out.
Бля, в стінку в'їбав. Щас, по-моєму, зараз його заберу. Як рикошет? Penetration. То що, надо Да. мною? Да. Ну Ага. що, тупо на ровному місці рикошет. Там даже повністю чорний тирісний екран, даже намека нема. Та я понял. Это все рандом. То есть все это подстроено. То есть ты разумеешь. ПТшка слева. Суперхелк. Enemy armor is hit. Сзади кто? Ну слева, я же говорю ПТшка. У тебе слева. Penetration. Охуёв, да. Enemy armor is damaged. Мене розможу. Іду помагать. Откатуй. В тебе броні нема у лобешнику. Да Armor есть там damaged. трошки. Бля, Не против тяжелых. Frag hit. мене ж We've да. had it. Everybody out. Не попал. Добий його, добий. Да 4 секунды. Почти. Ти последний здох, ти герой. Мгм. Печально это слышать. Да, з такими успіхами я ще довго її не виключив. Ти ж сказав, що ти нравиться ПТшка. Да, ну як. Оця ветка, в принципі, хотів би викачати оцю ветку. Ну, Ти ж я с тобой согласен. Почему? Я уже бачив почему. Що хуй проб'єш, бля. да. Проти тебе вже було? Ну да, я ж вместе с тобой гуляв в этот. Да. Неоднократно сьогодні. Так що стоїть качати її. Конечно. Может быть, забудем все и сбежим навсегда. Ага. Ще портал другий тоже надо як-то стримить. Там сейчас вроде опять скидка на него. А сейчас опять на него скидка. Да? На курс. Да. Возможно. Ну, типа, я уже приобрел, у мене нема такого, що пише увідомлення по поводу цього. Щось мені не хочеться його купляти. О, щось холодно стало. І не купляю, це соло ігра. Це я купив просто. Що Щоб купив? поповнити колекцію этих ігор. Ну, та я думав купити, ну щось не знаю, щось не хочеться мені і гуляти. Круто. Може колись. Так, і куди тут їхати? Time to roll out. Умний ход, правда? Виліз зразу прямо в комнаті вилітанки. We didn't penetrate their armor. We've damaged them.
Там кромвіль Б з правої сторони. Угу. А ми Та йди це тут, хто криємо цю точку. Ах ти ж падла, блядь. О, Пробиває тянул нас. пастрельно. Ох ти. Enemy armor is damaged. Ну, Фелис. Enemy armor is hit. О, нет, тут нужна помощь уже. We didn't even Та я scratch сам them. тоже охуеваю от жизни, если что. Тут, типа, цей тигр. Я шотний, алло, в мене об'єкт час забере. Боже. Аза. Мене час тихо забере. We've had it. Everybody out. Быстро. Next tank. М. Який? А який хочеш. Вообще все равно. Вообще що равно. Мгм. Семерка. Та скільки ж їх тут є, ё-моё. ПТшка. М. Можна і це покачати трошки. Наверное, попробую. Не хочу. Ты там заснул? О, ожидання не надо було. Мгм. Поехали. Сейчас в центр поехала. А враги через... Вот. Бля, на секунду проїбався. Сейчас бы снял ЛТ. Да тут, короче, Замес конкретный. Ща да, подлетаю. я тут один. Ну, только я за тебя помогать еду. К Да тут сожалению. там хама. Я шотный. Не, ще выжил. Замазав я. Молодец. Тепер я здохну. Тут все уже. Тут ничего. Да блять, сука! Тайминг ебаный в рот. Сейчас бы вынес, реально. Дальше помогал бы. Що ж поробиш, такова жизнь. Ну да, секундочку. Ну що? 5 шестерка. Ну а чё? Прямая только одна семерка. А я сейчас на прямых формлюсь. Ну, куда я тільки догортав. Нет, это еще шестерка дальше. Е?
Куда? Я тільки догадав. Каже. Та я в ахуї, блядь. Сейчас тобі ще насиплять. Та пиздец, блядь. Небезопасно. Вот все уезжали. О, Ото показатель, насколько небезопасний картон цей їбучий. Ну, я нам пострелил. Блять. Это кто палит? Там это... Ну, я думаю, ты понял. Я ебал вылазить. Тяжело. Хороший стрелять, я не хочу туда лезть. Мені з однієї тички 400. Та пиздец. Угол наводки це ще, блядь. Там это... Сустой Y. Да у нас І слева ВЗшка, там скорее є. всего. Да. А як на кампері ставити ці? На А через міні-карті. Ctrl зажимаешь и ставишь на этот... Мышка появляется просто. Мгм. Ну, ВЗшка сложнее всего. ВЗшка съёбай оттуда, тобі пиздець. Та воно вже нікуди не дінеться. Ух, 500. І один хп. Мощно, Не 500, а ти йому сняв один хп. І забрав його. мощно, ебать. Не, да, вообще, фугаса можна було брати. Але 1000 всего лишь был. О, сушка, 40 штукарей. 14. Мені ще двобой осталось. Мгм. Если я не ошибаюсь. Ну. А, хотя не.
Или да? Но есть такая тема, что я могу ЛТшку сейчас за 2.37 приобрести. А есть такая тема, что iMix AS48 за 2.57. Поэтому давай те, що дороже возьмем. Два боя ще з гамаем, и я ПТшку возьму. Угу. Давай. Я надеюсь, что по 40 тысяч я получу за ці бої. Ну, если хорошо отыграем, то нормально. Ну, хотя бы штукар урона надо, щоб це Ну да. считалось. А для цього треба не вкатуватися сильно і не Ну. розмінювати. В том-то и прикол, что я сушку взял. У меня на ней более так... средняя агрессия. Поехали. Та, конечно, в кустах стоять, як вона буде здоровою. И я не сильно кустарничаю на ней. Ну що побачимо. Як довго ти проживеш і яка у тебе буде польза? С писем. О, меня спалили. Не пробил. Аккуратно там сзади сейчас. Ой, тут то щось мощне. Шанс разрыва увеличен. Мені гармату вивели в рот. Ой, я тікаю, мене ж здоров'я. Противник уничтожен. Вистріл. Пробитие. Поврежден. Есть пробитие. Ну, сука, я и так герой. Реально охуенно сыграл я. Типа, я в ахуе просто. Да нормально, чё бы нет. А если бы я так каждый раз сыграл, блядь, ну, я чувствовал в своих руках профессионализм только что, блядь. Это называется адреналин. Чакаться. Да не совсем. Ну, есть такое, да. Ну, не так, что прям пиздец было. Ну, оно ж тоже, знаешь, типа по-разному бывает. Чувство контроля ощущал я. М. Ку-ку. Та я поки ж долістав до нього. Так, а ти його прикріпи двойним кліком. Так в мене вже є прикріплені, і там, коротше, Пиздец, короче, я понял. ти ж сам розумієш, скільки в мене цих танків. Ну, естественно. Які закрифи є, які так просто. Так як я самий сраті, я оце думаю, може нікуди не рипатися і їхати до бази просто, чуєш? Тобі теж не рекомендую далеко від'їжджати від цих камушків. Та я теж думаю, наверное, не знаю. А тут, наверное, в кустиках стану. Угу. Вицеляйте, хто этот дальній будуть. Да. В
представь тем, кто только начал вот Блиц играть, именно Блиц, не знають, що таке обична вота, і получается привикли до того, що в них лампочка срабатує. А по факту то в комп'ютерних этих танках обычных, там же ж лампочка изначально качается. В смысле? Ну, А, да. Забув? Вещь. типа да. спочатку екіпаж до 100%, потім ставиш оцей скіл, шестое чувство, і тоді, коли він докачується до 100%, тоді тільки він срабатує. А то ми тут напривикали, що тут коли, блядь, заїбись все. Представь, насколько бы было тут сложно, если бы тут можно было экипаж именно с умениями. Опа. Тайп 58. Та я його. Там еще есть, там еще есть. Вдали еще есть. Хтось мене стругав. Там ВЗ десь. Да. Там двоє. Зараз мене доб'ють. Я так прицепився на камушки, прикольно. Вообще понятно. Пользу от мене 0, надо вкатываться. Хотя... Ніхуя не 0. Ну, того що я ще не жду більше. Ще ПТшка там вдали. Да, в твоем направлении ПТшка стоит. Я її не Слева, бачу. слева, слева, слева. Или она, возможно, по центру. Сейчас укажу квадрат. Немає. Да, вон пацаны кидают. Да есть там, она у кутку карты. Ладно, я там одну тичку дав. Я якраз понял, сижу, выцеляю, блядь. Думаю, чи пальнуть вслепу. И оказывается, она реально там стоит, только я не думал, что она там спит. Блядь, не успел. Ну ничего, заебись. Да, багато я підняв опита за цей бой із серебро. Шо-шо? Та Повтори, что ты сказал тоді. та й так. Кажу, Бля, 60. полезний. Скажи, Що? 60 тысяч получил. Нормально. А я одну тичку дав всего лиш. Кошмар. И А ще чи щось друге? я могу уже купить. Що? Ща затестим заодно. Да хай, блядь, с 50% нахуй. А, ну там восьмерка. Тебе, да? Да, да, да. Ну, сейчас найду с восьмерок нормально. А. Ага. Ну. Ну, вот так вот. Тоже нормально вроде думаю. Через GT. Може прикривати мене, значить. Це ж ти восьмерку взяв? Да, да. Мгм.
ощутима разница между старой версией француза и той версией. Что тут не хватает скорости, что поворота, что движка. Ну ничего, ще викачаєш. Да понятное дело. Ага, ТТшки уже очкуют. О, ось один. Не, тут походу помощь нужна. Да не. По направлению средних танков. Там ебать их съебают туда. Оу, Съебаю, я тут да если я это бачу. щось буду пробовать помогать, вряд ли у меня что-то получится. Сейчас. Не-не-не. Нет, вперся. Меня сейчас, наверное, заберут. На мене націлились. Да, забрала. Охуенная защита. Первый слышся. Тепер мене заберуть. Потестив, блядь. Сука! Хорошо. Погнали на другом танчике, щоб подождать, коли закончится цей бой, і ще раз затестить. Блядь, Недостаточний тест. Так, еще восьмерка. Ну давай. Тяжелый танк. Давай, ну, где тут из. І следующий буде уже завершающий бой, це на ПТшки той. Да. Тоже сегодня щось багато. 2 часа, кошмар. Яке 2 часа? 6 часов, алло. Шо? А, це для тебе 2 часа. В смысле? Просто у мене сьогоднішній стрім. А, почти 6 часов. Ничего себе. Да ну. Не, поверь. Самый длинный стрим, если я не ошибаюсь, це 7 с чем-то, почти 8 часов. Один. Там дуже багато, я не хочу так. І цей стрім, вроде би по Фоличу був самий большой такий. Да. Це грався, наверное. Да. Тема охуенна. Бой начинается. Думаю, логично, куда нам пиздовать придется. Прикольный скин, кстати, Який? на тебе. Да. Тоже колись получив вже. Хто знає, коли в мене вже в інвентарі висить. Привет, Андрей. А ще Пока, якраз той, що друзья. сильно бронірований цей.
А що ж таке? Що ж мені так везе? Походу я вже на сьогодні нагулявся, мені вже удачу відкрутили, вообще. Тільки получаю. Єбать 5000. Кидав? Мені. А, хто? Та хтось не висвітило з точки С. Пиздец, не пробив. Та оце ж тільки перше. Тичку дав. Нормально. Ну, слушай, мы, если ТТшек разъебали, то дальше должно быть все як по маслу. Ну як? Єбать! Ну дивися, ПТшки на точці С, так що сильно на відкриту місцевість з правої сторони не відкривайся. Ото як ми тут в мішки сидимо, так і надо там все сидіти. А я походу спущуся і получу пизди. Там две ЛТшки есть у них еще. Ну, одна засвечена, вторая нет. Та, може, Опа, тож вот не и надо вторая, тут. вот и вторая. Сейчас мені походу от ПТшек пролетить. Зря потратив вистріл на нього. Давай, забирай його, бо він больно тобі. Да пиздец! Мені на Сука! 500 дали. Ты Я ж- съебался, блядь. Типа понял, я таки разворачиваюсь, мой автоприцел, и все нахуй. А ти автоприцел включений? Но я могу включать. А, ні, я виключив його. Так, если я тут за... А, там одна ПТшка хули парится. Ну вот так вот, блядь. А теперь контролем. А, ты все? Тебе ПТХ Та сняла? Да, вона мене сняла. Мені ж вона мені дала. 500 з лишнім. Угу. А мы сейчас выиграем, хули тут. Их почти ни хера не осталось, а мы такие... И точки, и урон. Не, я не успею его забрать. Ура! О, на нем вообще и победа, но знаешь что? Мгм. 0х, блять. Як надо снимать звезды? Нормально. Это пиздец, честно. Я огорчен нахуй. 0х. Победа. Я снял звезду. Давай, так нормально. Чё ты? Давай, последний бой и хватай, ну его все уже хватит. Крайний, Леха, крайний, не последний. Ну, а чё крайний? Потому что если последний, это означает, что мы больше никогда играть в танчики с тобой не будем. А, ні, ну тогда крайний. Ну, вже попробувати сидіти. Моя тоже, я вон только что переместился трошки по-другому. Я вже кота збудив вже. Іди туди-сюди.
саме пекло приїхав. Так може геть звідти розбійника? Я ждав момент. То в саме пекло приїхав, як наш. О, там это, мені на 400 в'їбали. Ти сейчас там, ну, Вчитель. да я только це і хотів сказати. Короче, ты скажу так. Проанализировав ситуацию с предыдущим танком, могу сказать то самое мнение, что говорил о предыдущем танке. Танк хуйня. А як же вроді помершили А? французи? Їх вроді помершили французи. Нерфили в плане, не пон. Я сам не помню, що там було точно. Ну, Там вроді щось... француз. Что-то я начинаю жалеть о том, что я вообще приобрел именно ПТшки, блядь, со стороны Чего? француза. Потому что Я он лю- картонный хуй, блядь. Ну я легкі танки викачав, быстріше усіх. В мене вкачана єдина десятка, це француз легкий танк. Так. Щоб ти понімав. М. Ну що, Олексій Сергійович, дякую тобі за компанію в Отбліце. Очікую Тобі тебе на теж. завтрашньому стрімі. Я так завтра же зіграю, будемо вже гуляти, конечно. Ну, я ж о чому і говорю. Да. Так що, Давай. на добраніч. Тобі теж на добраніч. Давай, до завтра. Давай. Шановні друзі, дякую вам за увагу, що були поряд зі мною під час стріму. На добраніч.